19-ту сесію 8-го скликання вважати відкритою. Сесії від 02.03.2021 року номер 166 про створення служби у справах дітей Кубуцької селищної ради в Голландському районі Кіровоградської області. Про затвердження регламенту Центру надання адміністративних послуг виконавчого комітету Кубуцької селищної ради. Про надання матеріальної допомоги. Про внесення до рішення сесії селищної ради від 24 грудня 2020 року номер 60 про затвердження структури та численності апарату Кубуцької селищної ради та її виконавчих органів на 15 лютого 2021 року зі змінами. Про затвердження плану зонування території зонінг села Пушкове Голландського району Кіровоградської області. Про затвердження плану зонування території зонінг села Одая Голландського району Кіровоградської області. Про реєстрацію прав комунальної власності на земельні ділянки. Про затвердження, про внесення змін до плану діяльності з підготовки проєктів регулярних актів на 2021 рік. Про припинення права постійного користування земельної ділянки відділу освіти, молоді та спорту Голованівської РДА. Про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості. Про надання земельної ділянки у власність громадянину Міхелю Віктору Григоровичу. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Про надання земельної ділянки у власність громадянину Сюсаренко Галині Вікторовні. Про надання дозволу на виявлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості на землях Кубуцької селищної ради, що перебуває в користуванні на умовах оренди. Про надання дозволу на розміщення зовнішньої соціальної реклами ДПРЗРУ ДСНС України в Кіровоградській області. Про надання дозволу на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність. Про надання про відмову в наданні дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для ведення особистого сільського господарства. Про відмову затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Ділянка номер 313. Для ведення товарного сільського виробництва рівнянину Російської Федерації. Про внесення змін до діючого договору оренди землі. Про включення до переліку земельних ділянок право оренди, яких використовується для продажу на аукціоні та надання дозволу на розробку проєкту землеустрою. Про внесення змін до діючого договору оренди землі. Про відтермінування розгляду заяви Бричевського Сергія Вікторовича. Про розгляд внесення громадянина Ступаченка Константина. Про затвердження положення про оплату за навчання у комунальному закладі Побузька музична школа Побузької селищної ради. Про внесення до змін положення про конкурс на посаду директора закладу Побузький міський будинок культури «Металург», затвердженого рішенням сесії Побузької селищної ради номер 138 від 12.02.2021. Про реорганізацію шляхом від'єднання Сухоташлівської філії Побузького ліцею та створення закладу загальної середньої освіти ліцею. Шановні депутати, всі питання обговорені на попередніх комісіях. Які питання, доповнення до порядку денного?
Прошу голосувати. Хто за порядок денний? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую. Переходимо до порядку денного. Про внесення змін до рішення сесії селищної ради від 24 грудня 2020 року номер 55 про бюджет Побузької селищної територіальної громади на 2021 рік. Інформує начальник фінансового відділу Побузької селищної ради. Переходиться на перше. Доброго дня, шановні присутні. Вашій увазі представлено проект рішення про внесення змін до рішення сесії селищної ради від 24 грудня 2020 року номер 55 про бюджет Побузької селищної територіальної громади на 2021 рік. Керуючись статтями 23, 78, 93 Бюджетного кодексу України та статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування, вирішили внести зміни до рішення сесії селищної ради від 24 грудня 2020 року. Збільшити дохідну частину загального фонду селищного бюджету Побузької територіальної громади за рахунок перевиконання планових показників за 7 місяців на суму 1 мільйон 100 тисяч гривень. А саме, за рахунок податку на доходи фізичних осіб, що сплачуються податковими агентами із доходів платника податку у вигляді заробітної плати на суму 500 тисяч. Орендна плата з юридичних осіб на суму 300 тисяч. Єдиний податок із сільськогосподарських виробників на суму 300 тисяч. Збільшити видаткову частину загального фонду бюджету на суму 1 100 000. Третє. Внести зміни до видаткової частини бюджету за рахунок перерозподілу видатків. Внести зміни до додатків 1-3 даного рішення селищної ради. І додаток 2-5 і 7 викласти в новій редакції. З чого складаються ці суми? За рахунок уточнення. Виділити на реконструкцію школи на першу частину 340 тисяч, 60 тисяч на попередніх сесіях приймалося архітектура Голованівська. Пільговий проїзд Атовці Афганці 10 тисяч, ліки пільгові 3 тисяч, на благоустрій 200 тисяч, на бюджет розвитку 100 тисяч, співфінансування на придбання меблів для нуж 36 500, виділити на зарплату спортивній школі, бо вони у нас создані, у них не було з початку року, 200 тисяч. На зарплату в садочок у них не вистачає. І за рахунок перерозподілу, там теж по зарплаті, садочок і допоміжний персонал ліцею. О, питання які? Це підвідки, це що тут? Первинка подає нам замовлення, і стільки люди, які проживають на нашій території, люди, які користуються пільгами, хворі. Ну, це не цукровий діабет, не наркотики. Є такі категорії людей, які їм виділяють. Ми на попередній сесії виділили 8900, а тепер 3000. Лист є. Ось. Ще зачитаю. Шановні депутати, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую, рішення прийнято. Про затвердження положень профілю Побузького ліцею Побузької селищної ради в новій редакції. Інформує директор Побузького ліцею Горищенко. Затвердження положень профілів Побузького ліцею Побузької селищної ради в новій редакції. Відповідно до Закону України про освіту, про повну загальну середню освіту, положення про опорні заклади освіти затверджено постановою Кабінету міністрів України від 19.06.2019 року номер 532, типового положення профілю закладу освіти, затвердженого наказом Міністерства освіти і науки України від 6.12.17 року номер 1568, керуючись статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, з метою проведення відповідність до чинного законодавства положень профілій Побузького ліцею селищної ради. Затвердити положення профілій Побузького ліцею Побузької селищної ради, а саме положення про капітанську філію, положення про пушківську філію, положення про рушенвацьку філію, положення про сухоташлицьку філію.
встановити, що дане рішення Побуцької селищної ради набирає чинності з моменту його затвердження на сесії Побуцької селищної ради. Рішення п'ятої сесії восьмого скликання Побуцької селищної ради від 14.01.21 року номер 87 про затвердження положення філії Побуцького ліцею Побуцької селищної ради скасувати як таке, що суперечить чинному законодавству. Відповідальність за виконання даного рішення покласти на директора Побуцького ліцею Гаврищенко Ірину Петрівну. Контроль за виконанням даного рішення покласти на комісію з питань освіти, культури, охорони здоров'я, фізкультури, спорту, соціального захисту населення та прав людини, законності депутатської діяльності, етики та регламенту з питань. Запобігання та врегулювання конфлікту інтересів, поводження з майном, що може бути неправомірною вигодою та подарунками начальника відділу освіти ОКМС. Тобто юрист переглянув положення, які були затверджені 14.01, привів їх у відповідність. Комісія наша переглянула, проголосували 4 за, 1 утримався. Прошу проголосувати за проект даного рішення. Ну, я зрозумів, що можна, так? Що там положення вже прописано, що немає 10-х 11 класів і в сухому та шибу капітанці, я так зрозумів. Відповідно до чинного законодавства юрист опрацював матеріал відділу освіти. Микола Миколаєвич, допоможіть, будь ласка, з прізвищем, не пам'ятаю. Я так, за такі рішення, які вбивають сільську освіту, голосувати не збираються. Хто б їх там не пропонував це. Воно призводить до повного, наприклад, знищення Сухоташинської школи. Де... Ну чим мотивують до повне знищення? Тим, що там третина привозних дітей. Ну, ми купили автобус, які проблеми. А возити кого? Дітей. Діти будуть йти туди в школу, де вони пройдуть повний етап. З першого класу, чи там з п'ятого, і по 11. Це моє бачення. Підтвердження життя дітей було особливо. Петро Андрій, що скажете? Я згодний з тим, що дійсно, що з 11 класом це буде... Просто ми далі, якщо вирішиться це питання, наприклад, там не буде 10 класу, далі ви самі побачите це. Даже не самі, а всі побачать, як це буде. Розумієте, якщо це робиться революційним шляхом, то воно пройде нормально, демографічна ситуація поставить це на своє місце. На сьогоднішній день з департаменту освіти, зокрема ліцензійного відділу, мені двічі відмовили. Перша причина – привести у відповідність положення. Раз. Друга причина – свідоцтво правовласності на Сухоташлийську філію. На сьогоднішній день свідоцтва правовласності не було, будівля взагалі не чия, ніде вона не фіксується. І Петро Андрійович і я працюємо над цим питанням. Уже з ДТІ приїжджали, зробили заміри. Над договором зараз працює юрист, як його правильно оформити, і він буде підписаний. Сподіваюсь, до 1 вересня це питання буде вирішено. І тоді ми зможемо отримати ліцензію. Якщо цього не буде, то ліцензію на провадження освітньої діяльності по Буському ліцеї не буде. Я не несу за це відповідальність. Ірина Петрівна. Ліцензії роблять навіть після 1 вересня. Запроти. 9 місяців роблять. 6 місяців вже просрочено, вже штраф. Та все там нормально. Буде засідання комісії і все. Прошу винести питання на голосування. У мене ще питання. Можна? Справа в тому, що я хотіла запитати. Якщо ми затверджуємо дане питання про затвердження положень профілі, як тоді буде із питанням, останнім питанням про реорганізацію, яке виносилося? А? Воно не пов'язане. Воно не пов'язане, так? Ні. Це затверджується окремо, а це так. Воно тоді буде в нього можливість цього питання, як розглядати далі, так? Так. Воно не буде зациклене і у рамки поставлене якоби. Які питання? Шановні депутати, прошу голосувати. Хто за проєкт рішення? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую. Рішення не прийнято. Ні, рішення прийнято. Я вибачаю. Прийнято. Скільки голосів? Озвучте, будь ласка. Хто веде в нас взагалі під рахунок голосів?
на сьогоднішній день. А де у нас Лера діла? Ну, коли наша два смути переробувати. Зараз я чую не це, я зараз переголосую, бо я чогось здився, це я мав, в принципі, я просто. Я мав, але попросив, щоб я з мене. Ну, 11, да, до 1 крові і так далі, щоб не чули. Тому що на даний момент дуже багато питань. Один проти, один утримався, всі останні. Зараз переголосуємо. Я прошу переголосувати за проєкт даного рішення, яке було зачитане. Так як не фіксувалося, хто за, хто проти, хто утримався. Прошу голосувати, хто за. Внесення змін до рішення сесії від 2.03.2021 року номер 166 про створення служби у справах дітей Побузької селищної ради Голинського району Чернівецької області. Інформує начальник служби у справах дітей Загороня Антона Євгенівна. З метою виконання визначених законів повноважень щодо реалізації державної політики в сфері соціального захисту дітей для більш ефективного фінансування відповідних державних і місцевих програм, служба у справах дітей Побузької селищної ради просить внести зміни до положення про службу у справах дітей Побузької ради Голованського району Кіровоградської області. І прошу внести три таких питання. 32, 33, 34. Тобто забезпечує ведення єдиного електронного банку даних про дітей, позбавлення батьківського піклування, дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах, в єдиній інформаційно-аналітичній системі «Діти». 33. Забезпечує впровадження керування комплексною системою захисту інформації, що обробляється єдиною інформаційною аналітичною системою «Діти». І 34. Здійснює моніторинг та контроль за достовірністю і своєчасністю внесення змін до системи «Діти». Тобто ви зрозуміли, що ми працюємо. Дані накопичуються, і для того, щоб ми працювали ще краще, нам потрібно сформувати ось таку систему. Тому ми просимо, щоб внести зміни до положення про службу у справах дітей. Тобто розширити наші повноваження. Які питання, що не питання? А як діє механізм захисту дітей, які опинилися в скрутному становищі? Ми будемо їх носити за повідомленнями, будемо носити в єдину інформаційно-аналітичну систему, і ця система вже буде, ну не тільки ми будемо знати Побузька селищна рада, а це вже буде компетенції, наприклад, інших державних служб. Так, можна зробити. А на даний час ми просто за повідомленням беремо такі сім'ї наказом служби у справах дітей на облік і супроводжуємо цих дітей. Якщо сім'я виправилася і у неї є зміни на покращення, ми потім знімаємо. Якщо немає, то ми систематично за ними ведемо спостереження і соціальний центр, є у нас соціальний фахівець, також контролює і допомагає цій сім'ї, ну, вже з таких складних ситуацій перейти в умови покращення. Нещодавно, будемо говорити, у нас у Пушково була така, в зимовий період була сім'я, ми допомогли їм купити квартиру по Буському, перевели їх сюди, покращили значно умови, і вже таку сім'ю ми маємо намір зняти з обліку. Але, на жаль, ситуація не покращується взагалі по нашому регіону, тому що таких сімей з кожним, я б сказала, навіть тиждень їх збільшується, накопичується, вони накопичуються. По-перше, Голованець нам передав базу дуже слабку, а це нам не дозволило, ну, зразу покращити свою роботу.
В зв'язку з тим, що не було такої бази, ми на даний час, оце, в цей період, працювали над цим. І ще, ось буквально в п'ятницю, ми виявили, знову ж, з поліцією ще одну сім'ю, але, знову ж, на жаль, приїхали, ми бачимо, що там і насильство в сім'ї, і троє дітей малолітніх знаходяться в такій ситуації. Мати, яка вся в синцях, говорить, що ні, я на свого чоловіка нічого не напишу, повідомлення я ніякого не дам. І розумієте, що нам важко працювати в таких умовах. Нема підстав для того, щоб ми, навіть та поліція, яка приїхала туди, виїхала дуже, ну така, знаюча бригада, ми приїхали, нічого, мати така, я сама впала, ось перетягувала там стиральну машинку, в ванну, і кажу, що ж ви цих дітей залякали, два дня пили. Володимира Краснова. І от такі наші повноваження, вони дуже мізерні. І ми просимо вас, щоб ви, ну, разом з вами працювали, якщо можете, депутати, підтримуйте, то давайте повідомлення про такі сім'ї. Тому що вони з кожним роком чомусь збільшуються. Я не знаю чому, ну, проблема є. І на цьому все. Дітки так були з п'яною матір'ю, голодною. Ні, ну вона була в тверезому вже стані, тому що ми так надовго шукали. Впала 8 разів. Ми ж не одні працюємо, ми залучаємо інших людей для того, щоб фахівців, для того, щоб вони проводили роботу. І повірте мені, що результати є. Але нам дуже важко працювати в таких умовах, тому що в нас буквально нічого немає. Якщо взяти, то навіть в нас, як будемо говорити, матеріальна сторона, я думаю, що все буде краще. І технічна сторона, і матеріальна. Ми ж тільки почали функціонувати. І я вас закликаю просто всі, якщо ви бачите, чимось можете допомогти, допоможіть нам. Навіть тим єдиним повідомленням. Є в нас, наприклад, люди, які сусіди, да, ми кажуть, я нічого не напишу, нічого не підпишу, тому що я боюся цього алкаша чи зека, там будемо говорити таким людським, що є, що маємо, те маємо. Шановні депутати, роз'яснення отримали. Матеріальна допомога передбачається, якщо сім'я неповноцінна сім'я, там мати працює, немає в неї достатньо коштів, щоб дитина ходила в школу. Я зрозуміла питання. Хочу сказати таке, що ми як нова служба, ми просто в цьому році у бюджет не заклали ні одної гривні. А на той рік, вже як ми будемо вже повноваження свої з вашою допомогою поширювати, я думаю, що на такі послуги ми закладемо бюджет і буде в нас все добре і якось будемо. Ну, все робити для того, щоб таких сімей було менше і допомагати їм для того, щоб вони становилися нормальною сім'єю. Вилучити дитину, я думаю, що це, мабуть, сама така, ну, крайня міра, яка на позиції стоїть наша служба. Ми повинні всі разом робити для того, щоб діти були в сім'ї і ці батьки трохи, ну, покращили, ну, ті умови проживання і так далі. Підтримати цю родину. Якщо вже на крайній випадок ми бачимо, що змін немає, а даємо там 10 днів, місяць і так далі, якщо не буде покращення, то вже ми тоді будемо винаймати якісь різні форми для того, щоб забезпечити знову ж нормальне середовище для цієї дитини. Покамість наша зокрема. Ну, питання правильне, одні хочуть дітям зробити батьки, але не можуть. А другі отримують від держави кошти, як малозабезпечені, і держава це платить. Вони їх пускають на себе, а не на дітей. Тобто тут дві категорії. Так що, Володя? В даному випадку, дитина інвалід, і ми ніяк не можемо батьків зумовити, і ми вже виїжджали декілька раз, і старостат, будемо говорити, Сухоташлика, як залучали, і вони на даний час вони не поїхали. Далі Ілля Миколаївна, так, Русина остається у нас без інвалідності. Дитині 18 років. З 1 вересня вони втрачають
ну, матеріальну допомогу. Це вже не я видаю там, чи ви, да? Чи ну, Кубуська селищна рада, це держава дає. Але батьки нехтують цим. Бо їх треба взяти, посадити, проконтролювати, взяти їх за ручку, завести на автобус, посадити, зібрати їм пакет документів, аж потім вони може щось і зробити. А ні, може там вони по дорозі знайдуть час. Ну, чому вона, чого вона інвалідом залишилася? Бо у рік їй пропонували в Кіровоград завести дитину, одна операція, і вона була повноцінна, ходила, а так в колясці. Ніхто її не возив. Ви знаєте, що ця проблема існувала, ще дитина народилася з опухолю та з обедреному тому. І якщо, знову ж, не та позиція, що дитина повинна бути в сім'ї, і це ж ваша позиція, я дуже розумію, хай вона буде в сім'ї. От, от тепер ми маємо 18 років дитині, вона абсолютно не ходить і вона не доглянута. Тому що не треба було змінювати середовище і так далі, і так, і так, і далі. Розумієте, Антона Євгенівна, навіть був суд, не подавали до суду. От, через управління Рішанської РДМ. На суді суддя запитала Анастасію. Ти бажаєш поїхати на проживання у цей інтернат, спеціалізований інтернат? Вона сказала, ні, я від мами нікуди не поїду. Суддя поставив крапку, все, дитина залишається в сім'ї. Вона вже була 14 років, їй було, по-моєму, і вона вже заявила про це. Все, суддя відмовив у позбавленні батьківських прав. Хоча вона, звісно, в коляскі, вона з коляски не встає, бо якби була операція, то вона дійсно ходила б як повноцінно. А так вона в коляскі, її возять, вона вже... Ти бачиш, за що ми будемо жити і так далі, і це вигідно, і вони стоять на кермі. Шановні депутати, це про це ми... Давайте. Нічого, це я вже буду говорити, де буде нас на депутатів. Дивіться, в нас, якщо дуже багато дітей, за них, правда, ми будемо зараз говорити, це дуже довго. Пропозиція підтримати, шановні тати, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримує? Одноголосно. Про затвердження регламенту Центру надання адміністративних послуг виконавчого комітету Кубуської селищної ради. Інформує Анастасія Світлана. Доброго дня. Прошу розглянути запропонований проект рішення про затвердження регламенту відділу Центру надання адміністративних послуг виконавчого комітету Побузької селищної ради. Регламент Центру надання адміністративних послуг Побузької селищної ради розроблено відповідно до Закону України про адміністративні послуги з урахуванням примірного регламенту Центру надання адміністративних послуг, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 1 серпня 2013 року номер 588. Регламент Центру надання адміністративних послуг Побузької селищної ради визначає порядок організації роботи Центру надання адміністративних послуг, порядок дій адміністраторів Центру та їх взаємодії із суб'єктами надання адміністративних послуг. У даному регламенті затверджуються вимоги до приміщення, в якому розміщується Центр надання адміністративних послуг, вимоги до технологічних та інформаційних карток, робота інформаційного центру, керування чергою в центрі, вимоги до прийняття заяви та інших документів у центрі, вимоги до опрацювання справи, тобто вхідного пакету документів і передача вихідного пакету документів суб'єкту звернення. Терміни, які використовуються в даному регламенті, вживаються у значеннях, наведених в Законі України про адміністративні послуги. Подання вхідного пакету документів на отримання адміністративної послуги, яка надається через Центр надання адміністративної послуги та передача вихідного пакету документів суб'єкту звернення, здійснюється виключно в ЦНАП. Час прийому суб'єктів звернення у Центрі надання адміністративних послуг затверджується Побузькою селищною радою з урахуванням вимог Закону України про адміністративні послуги. Перелік адміністративних послуг, які надаються через Центр надання адміністративних послуг, формується керівником ЦНАП з урахуванням пропозицій і зауважень суб'єктів надання адміністративних послуг та визначається селищною радою. Надання адміністративних послуг в центрі здійснюється з дотриманням таких принципів, як верховенство права, стабільності, рівності перед законом, відкритості та прозорості, оперативності та своєчасності, доступності та зручності для суб'єктів звернення. ЦНАП у своїй діяльності керується Конституцією України та законами України, актами президента України і Кабінету міністрів України, актами центральних та місцевих органів виконавчої влади, місцевого самоврядування, положенням про Центр надання адміністративних послуг Побузької селищної ради та даним регламентом. Дякую.
підтримує. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую. Про надання матеріальної допомоги інформує спеціаліст першкозори Кравченко Ілля Миколаївна. Доброго дня, шановні депутати та присутні. До селищної ради надійшли заяви про надання матеріальної грошової допомоги на лікування від таких громадян. Барабаша Георгія Васильовича, жителя СНТ Побузьке, Волошинюк Броніслави Тимофіївни, жительки села Пушкове, Босої Валентини Петрівни, жительки села Пушкове, Фортуни Інни Олександрівни, жительки СНТ Побузьке. Необхідний пакет документів наданий. Бюджетна комісія розглянула заяви та рекомендує сесії надати матеріальну допомогу в розмірі по 3 тисячі гривень на лікування. Потрібно прийняти рішення про надання такої допомоги даним громадянам. Які питання, шановні? Якщо є кошти, то... Прошу голосувати. Хто за проєкт рішення? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую за погоду. Внесення до рішення сесії селищної ради від 24 грудня 2020 року номер 60 про затвердження структури та чисельності апарату Побузької селищної ради та її виконавчих органів з 15 лютого 2021 року зі змінами, інформує. Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. На минулому тижні адміністрацією президента підписано зміни до законодавства про місцеве самоврядування та в галузі децентралізації. Є таке поняття, як створення старостинських округів. Зараз даний законодавчий акт вже підписаний президентом і знаходиться відповідно регламенту на громадських обговореннях. Відповідно цього ми пропонуємо внести зміни до нашого штатного розпису, а саме ввести три одиниці категорії спеціалістів першої категорії. Це, нашими словами, наші діловоди, які знаходяться у нас на селах. Вони будуть переведені із просто діловода в спеціаліста першої категорії з правом підпису документів, з правом видачі довідок, видачі характеристиків та всіх відповідних документів. Так як закон про староста прописує, що староста будуть внесені зміни, староста буде у нас виконувати більш такі господарчі функції, а діловод, яка буде постійно знаходитися на місці і надавати соціальні послуги населенню. Тому ми пропонуємо внести зміни, додати три одиниці спеціаліста першої категорії. Відповідно чого ми оголошуємо конкурс на зайняття вакантних посад цих старостів, а потім після проведення конкурсу ми внесемо зміни в штатний розпис і три посади діловодів винесемо з штатного розпису. Тобто зараз тимчасово ми вводимо ще три одиниці, а потім після проведення конкурсу ми також скасуємо. Штатна чисельність і навантаження на фонд заробітної плати не проводиться, тобто навантаженості не буде. Це необхідно для того, щоб зробити такий законодавчий акт, привести відповідність до закону. Так. Просто діловоди получать вже більше повноважень з правом підпису і документів, і видачі там. Так, вони будуть Закон вже підписаний президентом. Відповідно регламенту він має пройти там. Ні. Закон підписаний, він прийнятий, він вже діє. Але в різнику ще не винесли. В якому? На сайті президента України є цей закон. В місцевому самоврядуванні він вже також опублікований. Чи 25-35? Є він опублікований і вже висвітлений. Шановні депутати, в кого ще питання? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую. Про затвердження плану зонування території зонів села Пушкове, Голландського району Луганської області. Доброго дня, шановні присутні.
Саме перше, що я хотіла б нагадати, вам у групу я вже скидала, це те, що Законом України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо вдосконалення системи управління та дерегуляції у сфері земельних відносин від 28.04.2021 року номер 1423, який набрав чинності 27.05.2021 року, було внесено зміни, точніше доповнено статтю 59 Закону України про місцеве самоврядування, де прописано, що частину 2 статті 59 доповнити абзацом 2 такого змісту. Рішення Ради щодо безоплатної передачі земельної ділянки комунальної власності у приватну власність, крім земельних ділянок, що перебувають у користуванні громадян та випадків передачі земельної ділянки власнику, розташованої на ній житловому будинку, іншої будівлі та споруди, приймаються не менш як 2/3 голосів депутатів від загального складу Ради. Я вам в групі це пояснювала, що у нас загальний склад Ради 22 депутати, тобто рішення повинно прийматися мінімум 15 голосів повинно бути для того, щоб рішення вважалося прийнято. Це якщо общий кворум 22 депутати? Ні, це взагалі від загального складу Ради. Без загальної присутності саме на сесії. А саме від загального складу Ради, від тих, які у нас є на території. Тобто мінімум 15 голосів повинні бути для затвердження, для прийняття рішення. Не 12, 6. Ні. 2/3 від загального складу. У нас це 15 чоловік. Тобто кворум 12 присутні, це всі можна проводити, а земельні питання не вирішені? Земельні питання не вирішені тоді. Тоді, тому я прописувала депутатам в групі, що, будь ласка, будьте присутні на сесії для того, щоб люди не постраждали. А тепер давайте до проєкту рішення про затвердження плану зонування території Зунін села Пушкове Голованівського району Кіровоградської області. Керуючись пунктом 42 частини 1 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування, статтею 16 та 18 Закону України про регулювання містобудівної документації, статтею 12 Закону України про основи містобудування, розглянувши розроблений товариством з обмеженою відповідальністю Інститут територіального планування план зонування території Зонін села Пушкове, який було розроблено на основі проектних рішень генерального плану села Пушкове, враховуючи необхідність регулювання планування та забудови території з урахуванням державних, громадських та приватних інтересів, раціонального використання території населеного пункту, створення належних умов для життєзабезпечення села, затвердити містобудівну документацію план зонування території Зонін села Пушкове Голованівського району Кіровоградської області, розроблений Інститут територіального планування. Оприлюднити дане рішення згідно чинного законодавства та контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань містобудування, будівництва, земельних відносин та охорони навколишнього середовища. Даний проєкт, план зонування території Зонін села Пушкове, був обговорений на громадських обговореннях в селі Пушкове, а також пройшов засідання містобудівної ради, де у нас є протокол його затвердження і протокол, звісно, громадських слухань. Тому пропонуємо затвердити план зонування території села Пушкове. Шановні депутати, які будуть питання сьогодні? А що це тягне за собою, чи це зонування? Це те, що громадяни, які матимуть бажання оформити земельні ділянки для будівництва, обслуговування житлового будинку, а також городи, особисте селянське господарство, вони звертаються зараз згідно нового законодавства через центр надання адмінпослуг до головного архітектора. Зараз на даний момент ми делегували ці повноваження нашому районному архітектору,
Тому районний архітектор зараз надає містобудівні умови. І вже згідно цих містобудівних умов ми надаємо дозвіл на розробку проєкту землеустрою. Без містобудівних умов ми не маємо права надавати даний дозвіл. Тобто генеральний план та план зонування є підставою для саме оцих містобудівних умов. Кого питання ще було? Прошу голосувати. Хто за проєкт? Хто проти? Хто утримує? Дуже дякую, що ви прийняли слово. Так, про затвердження плану зонування території зони села Обаєва, Селенки, Кіровської області. Так, це саме у нас відбувалося одночасно. Це те ж саме, просто да. Село Обаєва. Да. Прошу голосувати, да. Хто за, хто проти, хто утримався. Дуже дякую, рішення прийнято для голови. Про реєстрацію права комунальної власності на земельні ділянки інформує Рябчук Іван Володимирович. Керуючись статтями 122, 125, 126 та пунктом 24 розділу 10 перехідних положень Земельного кодексу України, статтею 28 Закону України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень від 1 липня 2004 року номер 1952 з урахуванням вимог Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо розмежування земель державної та комунальної власності, та Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо вдосконалення системи управління та дерегуляції в сфері земельних відносин від 28.04.21 року номер 1423, статтею 26 пункт 34 Закону України про місцеве самоврядування, пропонуємо вам зареєструвати право комунальної власності на земельні ділянки згідно додатку. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань містобудування, будівництва, земельних відносин та охорони навколишнього середовища. В даному додатку у нас прописано 182 земельні ділянки. Це саме ті земельні ділянки, які частково не увійшли до акту приймання передачі від Держгеокадастру. Ті земельні ділянки, які були зареєстровані право комунальної власності за сільськими радами, а також земельні ділянки з категорією для землі промисловості, транспорту, зв'язку та енергетики. Вони вже згідно закону 1423 всі переходять у комунальну власність. Але для того, щоб нам ними розпоряджатися, ми повинні зареєструвати право комунальної власності. Щоб воно в реєстрі було не державна власність, або комунальна власність, яка зареєстрована, припустимо, там за Сухоташлицькою сільською радою, Пушковецькою сільською радою. Тобто розпорядником повинна бути Побузька селищна рада, для того, щоб ми мали змогу надати земельну ділянку в оренду, перезаключити договори оренди і так далі. О, які питання, що ми тут? А не до строї, на яких ділянках це сюди віднесуть? Приватний. Недострої, які саме? Не є право на земельні ділянки. Які саме недострої? Ви можете брати нас дом, що тоді треба говорити. Розбирайте, хто не дає. Я туди не ліз. Немає вже так було. Є право власності на землю? Ні, немає. Нема? Ні. То земля комунальна власність. Якщо земельна ділянка не сформована і не передана у приватну власність, то земля комунальна. Шановні депутати, прошу голосувати за проєкт рішення. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую, можна голосувати. Про внесення змін до плану діяльності підготовки проєктів регуляторних актів на 2021 рік. Олена Володимирівна, продовжуємо. Керуючись статтями 140, 146 Конституції. Можна якось коротше, просто є сніше раз і все ж. Ні, по я бачу тут стільки цих питань, да, по суті. Це вже менше, ніж було на минулому стесі. 150 питань. Терпіть, в принципі.
Керуючись статтями 140-146 Конституції України, статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування та статтею 32 Закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності, пропонується внести зміни до плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на 2021 рік, затвердженого рішенням Побуцької селищної ради від 11 грудня 2020 року номер 47, виклавши його в новій редакції. В даному плані ми дописуємо ще два регуляторних акти, а саме це про затвердження порядку розміщення зовнішньої реклами на території Побуцької селищної ради та про затвердження правил благоустрою на території Побуцької селищної ради. Після оприлюднення даного рішення, даного плану регуляторної політики, ми будемо розробляти регуляторні акти та відправляти їх на регуляторну службу для погодження і надання рекомендацій та роз'яснень. В будь-якому випадку ці два проекти рішень, вони будуть регуляторними актами, тому що ми будемо отримувати надходження в бюджет. Тому це регуляторні акти. Якщо надходження в бюджет підтримати. Шановні депутати, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримує? Дуже дякуємо за голосування. Про припинення права постійного користування земельною ділянкою відділу освіти, молоді та спорту Голованівської РДА. Вам слово. Керуючись пунктом 34 частини 1 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування, відповідно до статей 12, 120, 141 Земельного кодексу України, відповідно реформи адміністративно-територіального устрою та в зв'язку з передачею безоплатної спільної власності територіальних громад сіл, селищ, району з балансу відділу освіти, молоді та спорту Голованівської РДА у власність Побуцькій селищній раді закладів освіти та їх майна, враховуючи висновки комісії з питань земельних відносин будівництва, архітектури, екології та охорони навколишнього середовища, пропонується припинити відділу освіти, молоді та спорту Голованівської районної державної адміністрації право постійного користування земельною ділянкою площею 0,0924 га, кадастровий номер для будівництва та обслуговування об'єктів фізичної культури та спорту за адресою вулиця Будівельна без номера, СМТ Побуцьке, Голованівського району Кіровоградської області. Це йдеться мова про спортивний майданчик, який будувався за кошти державні в 2019 році. Чому було зареєстроване право постійного користування за відділом освіти Голованівської РДА? Тому що на той час це повинна була бути або земельна ділянка відводилася би в постійне користування або відділу освіти, або спортивній школі. На той час у нас таких закладів не було, тому це відбувалося все через відділ освіти Голованівської РДА. Голосуємо. Прийнято, Сергій. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую. Більше вам про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність. Кому? Всім. Там багато людей. Ну так, а чого ви мені там? А, рішили так, так? Да, у нас якщо все, комісія, все в одному рішенні. Я тільки що. Прізвище людей зачитувати? Ні. Чого напоминає? Нічого, так, краще зачитати. Дивіться, давайте на зачитуйте всі. Я зачитую всі, тому що в будь-якому випадку дві треті голосів, пам'ятаєте, так? Про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність. Затвердити проєкти землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність громадянці Різниченко Тетяні Леонідівні, садівництво 0,12, Коскі Тимофію Григоровичу для ведення особистого селянського господарства 2 гектара, Ткачук Інна Анатоліївна для ведення особистого селянського господарства 2 гектари, Повознюк Лариса Володимирівна для ведення особистого селянського господарства 0,87, Синявська Людмила Вікторівна для ведення особистого селянського господарства 0,9173.
Сирота Віктор Володимирович, для ведення особистого селянського господарства, гектар 72-15. Баланюк Володимир Миколайович, для ведення особистого селянського господарства 0,6906. Задорожна Христина Михайлівна, для ведення особистого селянського господарства 0,6475. Баланюк Любов Васильівна, 2 гектара. Дубина Ніна Григорівна, 0,05. Назарук Сергій Сергійович, для ведення садівництва 0,12. Гуменюк Віталій Леонідович, для будівництва індивідуальних гаражів 0,0037. Скородзієвська Любов Михайлівна, ведення особистого селянського господарства 0,9373. Цьосенко Юрій Сергійович, для ведення особистого селянського господарства гектар 74-76. Небищук Марія Григорівна, для ведення індивідуального садівництва 0,12. Небищук Дмитро Олександрович, для ведення індивідуального садівництва 0,12. Бурбан Максим Петрович, для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд 0,1204. Трачук Анастасія Русланівна, для ведення особистого селянського господарства 1,5 гектара. Луценко Володимиру Вікторовичу, для ведення особистого селянського господарства 2 гектара. Мізюк Іван Ігорович, для ведення особистого селянського господарства 0,2441. Поліщук Віра Петрівна, 2 гектара. Червона Наталія Миколаївна, 0,4274. Попович Ірина Володимирівна, 0,9772. Кришталь Станіслав Олександрович, 2 гектара. Вершута Галина Петрівна, 0,5576. Чуба Людмила Васильівна, 0,62. Козярявич Михайло Михайлович, 0,6327. Низьок Вікторія Сергіївна, 0,8579. Захарчук Ольга Романівна, 1,5 гектара. Баделенко Павло Миколайович, 1,8. Вдовиченко Борис Георгійович, 1,6249. Даним громадянам ми пропонуємо зареєструвати право власності у державного реєстратора та дотримуватись вимог земельного кодексу. Земельна комісія розглядала ці питання? Так. Тобто питання стає. Прошу. У мене таке, дивіться, ми тут присвідчуємо ці процедури зачитуємо. Якщо у когось є депутати заперечення по якійсь окремій особі, по тій особі, наприклад, можна провести окреме голосування, так? Заперечення немає, прошу. Комісія обговорювала це і всі рішення прийняті. Це ж одне. Народний депутат, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримав? Дуже дякуємо. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості. Даним проєктом рішення пропонується затвердити технічні документації громадянам, а саме Червоному Олександру Вікторовичу. Це все йде для обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. 0,25. Скородзієвська Любов Михайлівна, 0,25. Свистун Валентина Олексіївна, 0,1373. Баланюк Володимир Миколайович, 0,25. Рибакевич Любов Іванівна, 0,25. Вершута Галина Петрівна, 0,25. Посівнич Микола Ярославович, 0,1827. Полтавченко Олена Миколаївна, 0,25. Небищук Дмитро Олександрович, 0,25. Бикалюк Іван Григорович, 0,25. Миланіч Ігор Васильович, 0,25. Козяревич Михайло Михайлович, 0,25. Поліщук Галина Миколаївна, 0,25. Бойко Наталія Павлівна, 0,25. Узенюк Феодосія Микитівна, 0,25. Поліщук Валентина Сергіївна, 0,25. Бірюкова Тетяна Валеріївна, 0,1833. Також пропонується громадянам зареєструвати речове право власності на земельні ділянки відповідно до закону та дотримуватись вимог Земельного кодексу України. Дякую.
питання попереднього обговорення. Шановні депутати, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, рішення. Про надання земельної ділянки у власність громадянину Мітілю Віктору Григоровичу. Даним проектом рішення пропонується надати громадянину Міхелю Віктору Григоровичу у власність земельну ділянку загальною площею 0,25 для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд та земельну ділянку площею 0,426 для ведення особистого селянського господарства згідно витягу з Державного реєстру речових прав. Громадянин отримав спадщину і переоформляє після спадщини вже на себе. Тому пропоную. Шановні депутати, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую. Рішення прийнято одноголосно. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки на тулі на місцевості. Даним проєктом рішення пропонується затвердити технічну документацію щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі громадянці Дабіжі Тетяні Миколаївні для ведення товарного сільськогосподарського виробництва загальною площею 3,25 та передати їй земельну ділянку у власність. Також затвердити технічну документацію громадянці Харченко Світлані Васильівні для ведення особистого підсобного господарства загальною площею гектар 99 сотих та передати її власність. Затвердити технічну документацію Марушевському Сергію Вікторовичу земельну ділянку для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. А також Безусенко Марія Григорівна для ведення підсобного сільського господарства загальною площею гектар 74,01. Даний проєкт рішення, він передбачає встановлення меж земельних ділянок, які або перебували в постійному користуванні у громадян, у них були акти на постійне користування, а також є спадщина. Які питання, шановні депутати? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримав? Дякуємо за голосування рішення. Про надання земельної ділянки у власність громадянину Слюсаренко Галині Вікторівні. Даним проєктом рішення пропонується надати Слюсаренко Галині Вікторівні земельну ділянку загальною площею 0,06 для будівництва обслуговування житлового будинку згідно витягу з Державного реєстру речових прав, тобто договір купівлі-продажу. Купили будинок, переоформляють землю. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую, рішення. Про надання дозволу на виконання технічної документації землеустрою, встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості на землях побудки селищного, що перебуває у постійних умовах оренди. Вона Володимирівна. Керуючись статтею 12 Земельного кодексу, статтями 24, 25, 55 Закону України про землеустрій, статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування, розглянувши клопотання ПрАТ ВФ «Україна» МТС про надання дозволу на виготовлення технічної документації, пропонується надати дозвіл ПрАТ ВФ «Україна» на виготовлення технічної документації щодо встановлення меж земельної ділянки на місцевості орієнтовною площею 0,0107. Тобто 107 квадратів – це під вишкою за межами села Пушкове. У них договір оренди є, да, договір оренди у них є, вони просто встановлюють межі, приводять все у відповідність, тому що повинен бути кадастровий номер, повинна бути нормативна грошова оцінка для нарахування орендної плати. Коли питання? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякуємо. Одноголосно рішення. Про надання дозволу на розміщення зовнішньої соціальної реклами ДБРЗ ГРГУ ДДЦС Кривоградській області. Керуючись частиною 2 статті 19 Конституції України, підпунктом 13 пункту А частини 1 статті 30 Закону України про місцеве самоврядування,
Статтею 16 Закону України про рекламу рішенням селищної ради про правила розміщення зовнішньої реклами, розглянувши звернення начальника 3-ї ДПРЗ ГУ ДСНС України в Кіровоградській області про розміщення зовнішньої соціальної реклами біля АЗС МК Oil Trail село Одає та біля автодороги Благовічність Миколаїв 41-й кілометр на території Побузької селищної ради, пропонується надати дозвіл 3-й ДПРЗ ГУ ДСНС України в Кіровоградській області на розміщення двох білбордів, які мають ознаки розповсюдження соціальної реклами, щитів розмірами 6x3 біля АЗС МК Oil Trade село Одає та біля автодороги Благовічність Миколаїв. Терміном на 10 років, ну, термін вирішують депутати. Без права передачі вказаного місця в суборенду. Комісія рекомендувала 10 років. Кілька питань. Шановні депутати, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую. Рішення за голосування. Надання дозволу на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність. Керуючись статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування, статтями 12, 33, 118, 119, 121 Земельного кодексу, розглянувши заяви громадян про надання дозволу на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність для ведення особистого селянського господарства, враховуючи висновки комісії, надати дозвіл на виготовлення проєктів землеустрою таким громадянам. Луценко Дмитро Віталійович, учасник АТО для ведення особистого селянського орієнтовною площею 2 гектара, площу встановлюють проєктом. Громадянці Станович Лесі Оленівні, багатодітна родина, орієнтовна площа 2 гектара. Ошурко Валентина Анатоліївна, медик, орієнтовна площа 2 гектара. Золотніцька Наталія Вікторівна, медик для ведення особистого селянського господарства орієнтовною площею 0,8. А також Заставнюк Олександр Миколаєвич, працівник поліції для ведення особистого селянського господарства, також орієнтовною площею 0,8. Пояснюю, чому. Нам надійшло дві заяви на одну земельну ділянку. Комісія, попередньо розглянувши це питання, рекомендує розділити цю земельну ділянку порівну. Тобто була загальна площа земельної ділянки гектарі 6 сотих, комісія рекомендує порівну по 0,8. Справедливо. Які питання? Вони згодні чи не, чи будуть судити? Ми могли надати орієнтовною площею на 2 гектара і тому, і тому. З нашої сторони порушень би не було. Чому? Тому що, згідно закону, ми зобов'язані надати дозвіл обом. І той, хто виготовить перший документацію та погодить її і зареєструє в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно, того й буде земельна ділянка. Інший, на жаль, викине гроші на вітер. Тому було вирішено комісією розділити дану земельну ділянку порівну на двох. Як один не захоче, відкажете такі. Да. Які питання? Прошу голосувати. Ні, можна я далі дочитаю інших. Так. Кошовий Олександр Іванович для ведення особистого селянського орієнтовної площі 2 гектара, це город. Чернов Петро Петрович, город біля хати. Щербина Катерина Васильівна, город біля хати. Марченко Надія Іванівна для будівництва обслуговування житлового будинку, а також город. Гаврилюк Марія Петрівна, так само 0,25 для присадибної земельної ділянки і орієнтовна площа 2 гектара – це город. Міхель Тетяна Вікторівна, орієнтовна площа 2 гектара. Варикаша Олексій Валентинович, орієнтовною площею 2 гектара. Козаченко Микола Анатолійович, орієнтовна площа 2 гектара. Ахапкін Геннадій Михайлович, 0,25 для присадибна земельна ділянка та
орієнтовна площа 2 гектара для ведення особистого селянського господарства. Зобов'язати даних громадян виготовити проекти землеустрою та подати їх на погодження селищну раду, а ліцензійні землевпорядні організації, яка буде виконувати комплекс землевпорядних робіт, не проводити вимірювання без представників селищної ради. Пропонуємо голосувати за даний проєкт рішення. Шановні депутати, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. На судді. Дуже дякую, рішення прийнято. Проводимо голову. Про відмову в наданні дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для ведення особистого сільського господарства. Керуючись пунктом 34 частини 1 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування, статтею 12 Земельного кодексу, розглянувши заяви громадян щодо надання дозволу на розробку проєктів землеустрою орієнтовною площею 2 гектара для ведення особистого селянського господарства, враховуючи рекомендації постійної комісії селищної ради, відмовити таким громадянам Рибачку Володимиру Анатолійовичу в зв'язку з тим, що до заяви не додані графічні матеріали, на яких зазначене бажане місце розташування земельної ділянки, що передбачено частиною 6 статті 118 Земельного кодексу. Відмовити Корецькому Ярославу Миколайовичу в зв'язку з тим, що зазначена в заяві земельна ділянка відноситься до земель державної форми власності, тому відповідно до статті 122 Земельного кодексу України Побузька селищна рада не є розпорядником даної категорії земель. Люберській Олені Леонідівні, згідно пункту 1.3 положення про порядок надання земельних ділянок громадянам для ведення особистого селянського господарства за рахунок земель комунальної власності на території Побузької селищної ради, а також рекомендуємо звернутися з заявою щодо оренди даної земельної ділянки. Медовій Дарії Леонідівні, з таких підстав зазначена в графічних матеріалах земельна ділянка входить до масиву, який включений до переліку земельних ділянок, право оренди на які буде виставлено на земельні торги. Медову Андрію Леонідовичу, зазначена в графічних матеріалах земельна ділянка входить до масиву, який включений до переліку земельних ділянок, право оренди на які буде виставлено на земельні торги. Кузьмичевій Діані Іванівні, в зв'язку з тим, що до заяви не додані графічні матеріали, на яких зазначене бажане місце розташування земельної ділянки, що передбачено частиною 6 статті 118 Земельного кодексу. Федекі Андрію Петровичу, з таких підстав, зазначені у доданих графічних матеріалах земельні ділянки, перебувають у приватній власності громадян, жителів села Капітанка, які мають документи старого зразку без виділення земельної ділянки в натурі. Скільки питань? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую, рішення прийнято. Про відмову затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки території на місцевості. Ділянка номер 313 для введення товарного сільського господарства громадянина Російської Федерації. Керуючись пунктом 34 частини 1 статті 26 Закону України, статтею 12 Земельного кодексу, розглянувши заяву громадянина Російської Федерації Димнича Олексія Васильовича щодо затвердження технічної документації, враховуючи рекомендації постійної комісії, відмовити громадянину Російської Федерації Димничу Олексію Васильовичу в затвердженні технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі ділянка номер 313 для ведення товарного сільськогосподарського виробництва загальною площею 4,4110 гектар, яка розташована за межами села Сухий Ташлик відповідно до пункту 5 статті 22 Земельного кодексу України. Контроль на комісію. Частина 5 статті 22 Земельного кодексу України говорить про те, що громадяни іншої держави не мають права отримувати земельні ділянки у власність. Для товарного виробництва. Сільськогосподарського призначення. А це він його в спадщину получив? У нього є сертифікат. Якби у нього була спадщина, питань би не виникло. Ми б йому затвердили в дану документацію та
зобов'язали даного громадянина протягом року відчужити дану земельну ділянку. На даний час ця земельна ділянка, на цю земельну ділянку є сертифікат, який отриманий громадянином Димничем Олексієм. Які питання? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую за рішення комітету. Про внесення змін до діючого договору оренди землі. Відповідно до вимог статей 12, 93, 122, 123, 125, 126 Земельного кодексу, статті 188 Господарського кодексу, статей 21.30 Закону України про оренду землі, розглянувши заяву Заставнюк Надії Іванівни про внесення змін до договору оренди земельної ділянки, що розташована в СМТ Побузьке по вулиці Першотравневій, пропонується внести зміни до договору оренди землі від 20 липня 2012 року, укладеного між Побузькою селищною радою Голованівського району та громадянами Заставнюк Надією Іванівною та громадянкою Лисенко Галиною Сергіївною на земельну ділянку для будівництва та обслуговування будівель закладів побутового обслуговування загальною площею 28 квадратних метрів в частині зміни сторони договору оренди землі. Тут мається на увазі те, що громадянка Лисенко Галина Сергіївна подарувала Заставнюк Надії Іванівні свою частку. Тобто у Заставнюк Надії Іванівні тепер ціла частина на будівлю перукарні. Тому вносимо зміни до діючого договору оренди в частині орендарів. Комісія розглянула дане питання? Питання возникло? Значить, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую, рішення за голосування. Про включення до переліку земельної ділянки право оренди, яких виставляється для продажу на аукціон та надання дозволу на розробку проекту. Керуючись пунктом 34 статті 26 про місцеве самоврядування, відповідно статей 12, 83, 122, 124, 134, 139 Земельного кодексу, Закону України про оренду землі, про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно, пропонується включити до переліку земельних ділянок комунальної власності Побузької селищної ради, право яких, на які підлягає продажу на земельних торгах окремими лотами земельну ділянку орієнтовною площею гектар 12-14 для рибогосподарських потреб, що розташована за межами села Сухий Ташлик. Надати дозвіл Побузькій селищній раді на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду. Витрати на підготовку лоту, організацію та проведення земельних торгів покласти на покупця право оренди на земельну ділянку комунальної власності. Це саме земельна ділянка Ставок, яка на даний час перебуває в користуванні громадянина сироти Володимира. Була попередня заява від нього на його оренду, але ми не можемо надавати йому дозвіл. Ми будемо замовниками даного проєкту. Після розроблення даної документації на підставі цього рішення будуть вноситися всі дані до єдиної торгової системи, тобто на майданчик, і вже буде відбуватися аукціон з права продажу оренди. Хто захоче? Може просто ім'я захочеться. Де цей Ставок? Що це? Пушкова. За межами Пушкова. За межами Пушкова. Які питання? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, рішення одноголосно. Про внесення змін до діючого договору оренди землі. Розглянувши заяву громадянки Федеки Оксани Володимирівни про внесення змін до договору оренди земельної ділянки, пропонується внести зміни до договору оренди землі від 30 жовтня 2012 року, укладеного між Побузькою селищною радою та громадянкою Вінарською Раїсою Миколаївною на земельну ділянку загальною площею 28 квадратних метрів по вулиці Першотравнева без номера в частині зміни сторони договору оренди. Даний
Даним проєктом рішення пропонується змінити сторону в зв'язку з тим, що Вінарська Раїса Миколаївна померла, і громадянка ФДК Оксана Володимирівна вступила в спадщину, де було прописано, в договорі у нас було прописано додатковою угодою про те, що вона має право спадкувати всі права, які перебували на той час у орендаря. Питання комісії розглянути? Шановні депутати, прошу голосувати, хто за, хто проти, хто утримався. Дуже дякую, рішення було прийнято. Про відтермінування розгляду заяви громадянина Гречевського Сергія Вікторовича. Відповідно статті 26 Закону України про місцеве самоврядування, статті 12, 122 Земельного кодексу, розглянувши заяву громадянина Бричевського Сергія Вікторовича про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства, пропонуємо відтермінувати розгляд заяви громадянина Бричевського Сергія Вікторовича у зв'язку з тим, що дане питання, воно ще потребує до вивчення. Пояснюємо чому. Тому що на дану дана земельна ділянка вважається спірною. Комісія засідала по цьому питанню. Була визвана одна сторона даного спору. Це був визваний громадянин Бричевський Сергій Вікторович. Комісією було запропоновано визвати інші сторони по даному питанню. І вже після того, як ми заслухаємо обидві сторони, буде виноситися проєкт рішення на розгляд сесії. Так, шановні депутати, прошу голосувати за відтермінування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, рішення на голос прийнято. Про розгляд звернення громадянина Скопаченка Константина. До селищної ради звернувся громадянин Ступаченко Костянтин Володимирович із заявою про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою для ведення особистого селянського господарства. Він як учасник бойових дій. Комісія, розглядавши попередньо це питання, розділилася з голосами, тому виносимо це питання на розгляд сесії. Надавати дозвіл громадянину Голованівська чи не надавати? Ну, дивіться, я просто зразу скажу. Буде це порушення законом, я думаю, не буде. Приймайте рішення. Наші свої хлопці, які воювали в АТО, не отримали земельних ділянок. А ми віддаємо зараз Голованівським. Ще є одна ігра. Ми ж приймали положення, в якому вказувалося першочергово надавати свої ділянки. Річ у тому, що дійсно, зараз виходить, що не всі ще учасники, не всі ще наші підлюдники, говорю, досконально знають цю схему, систему, і ми навіть ще свій ділянки тільки до себе приймаємо власність, щоб потім для своїх забезпечити. Я вважаю, що Романівська общинна громада, там є можливості. Згідно з земельного кодексу, громадяни в будь-якій точці України мають право отримати земельну ділянку. Так, але у нас є люди, які вернулися з війни, і до цього часу просто в стані реабілітації і не звернулися до нас заяви. Що ми будемо казати нашим громадянам? Наприклад, є у цього один воїн АТОСів Сергій Кравченко, який займався похоронами свого батька. Того не звернувся до нас, тому що в нього реально немає часу. Як ми будемо в глаза дивитися ці люди? Це не спортивне змагання, що хто перший, хто виграв, а реально треба дивитися за ситуацію. Шановні депутати, прошу голосувати. Тобто як стоїть питання зараз? Відмовити? Питання стоїть про надання земельної ділянки. Розгляд звернення. Так, розгляд звернення. Не важливо землі. Тому землі і так дійсно не надають. Своїми, то так.
ті, що вона захищає, не може виділити, зараз ламає голову. Або запропонувати Голованівській громаді рівноцінний опір. Той чоловік тут, давайте комусь дамо. Та не дадуть. Голосуємо. Шановні депутати, прошу голосувати. Як про рішення буде звучати? Рішення буде звучати про надання. Рішення про надання земельної ділянки. За надання. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримав? Дуже дякую. Рішення не прийнято. Про затвердження положень про оплату за навчання в комунальному закладі Покуцька музична школа Покуцької селищної ради. Формує виконуючий обов'язки начальника відділу освіти Орловська Наталія Сергійовича. Відповідно до статті 26 Закону України про позашкільну освіту, статті 60 Закону України про освіту, керуючись статтями 25-26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, з метою дотримання правових засад діяльності позашкільного навчального закладу та створення умов для соціального захисту учнів шляхом встановлення єдиної плати за навчання у комунальному закладі Побузька музична школа Побузької селищної ради, вирішили затвердити положення про оплату за навчання у комунальному закладі Побузька музична школа Побузької селищної ради. Додається положення, зачитувати положення повністю. Комісія розглядала, я не думаю, що не надо. Далі, друге, встановити щомісячний розмір батьківської плати за навчання у комунальному закладі Побузька музична школа Побузької селищної ради з 1 вересня 2021 року до кінця навчального року. Так як мені пояснив директор музичної школи, що вони кожного року приймають це рішення, перевіряють вартість оплати за навчання. Тому вони пропонують щомісячний розмір оплати за навчання в комунальному закладі Покуцька музична школа змінити з 100 гривень в місяць на 150. Це на інструментальний відділ фортепіано, баяна, хор і вокально-хоровий відділ. Було 100, стане 150. І контроль за виконанням рішення покласти на відділ освіти, культури, молоді та спорту Побузької селищної ради. Також додається ще пояснювальна записка, в якій вказується повністю, куди будуть ці кошти залучені. І на сьогодні, тобто, збільшилися послуги надання електроенергії, тому Побузька музична школа вона не може на ту суму, яка була раніше, 100 гривень, вже в цьому році працювати так. Але електроенергію хто оплачує? Батьки готові. Подожди, хто оплачує електроенергію? Батьки чи... Електроенергію оплачує місцевий бюджет. Місцевий бюджет, там є інші видатки, куди спрямовуються ці кошти з батьківської плати. Дивіться, тут метою проєкту рішення є отримання додаткових джерел фінансування для покращення статутної діяльності закладу, впорядкування цін на платні послуги, що надаються закладом, спрямування отриманих за надані послуги кошти на покращення матеріально-технічної бази та інші видатки закладу. Також для забезпечення досягнення встановленої мети даним проєктом рішення пропонується встановлення чітко визначених розмірів батьківської плати за навчання у закладі. В умовах постійного підвищення цін на електроносії та комунальні послуги залишити на теперішньому рівні витрати на утримання закладу неможливим. На сьогодні фінансовий ресурс бюджету селища не забезпечує у повному обсязі потреби закладу. Для розв'язання існуючих проблем закладу пропонується надання платних послуг. Перелік платних послуг, які можуть надаватися у вище згаданому закладі, що утримуються за рахунок коштів місцевого бюджету та їх вартість затверджено постановами Кабінету міністрів України від 6 липня 1992 року.
номер 374 по плату за навчання у Державній школі естетичного виховання дітей. Від 25 березня 97 року про встановлення розміру плати за навчання у Державних школах естетичного виховання дітей. Згідно вище згаданих нормативно-правових актів, були розроблені розміри батьківської плати за навчання. В розрахунок розмірів батьківської плати були включені фактичні витрати закладу. Таким чином, встановлення нових розмірів приведе до покращення фінансового стану закладу, часткового покриття видатків, пов'язаних з його функціонуванням, утримання та експлуатацією, що в свою чергу забезпечить зменшення обсягу видатків з місцевого бюджету та більш раціональне використання бюджетних надходжень. Це пояснення записано. На сьогоднішній день електроенергія, всі комунальні видатки виплачують за себе. Я вибачаюсь. Тут мова йде про те, що не ці кошти підуть на використання електричної енергії, а про те, що в бюджеті передбачено утримання музичної школи на певні категорії витрат, а саме електроенергія, комунальні послуги, заробітна плата. А для того, щоб зменшити витрати з місцевого бюджету на додаткові функції, те саме настройка інструментів, там закупівля додаткових якихось інструментів, і ці кошти будуть залучатися із фонду оплати батькам. Тобто це воно так було і раніше, і воно так і працювало. Для того, щоб зменшити навантаження на бюджет, і на додаткові витрати будуть використовуватися саме батьківські кошти. Батьківські робили, батьки згодні. Яка ціна? Тобто батьки заплатили податки, забезпечили все, потім вони ще повинні скинутися, бо тому вже не падає кошти. Чому? Це плата за батьківська плата за навчання дітей. Ну зразу в полтора рази. Чого? Чого? Було 100 гривень, стало 150 на 50 гривень. Ну, а це не полтора року. 50. Що у нас сьогодні 50 гривень? Не полтора. На 50% полтора року. Шановні, воно і до цього вже оплатилось. Так. Ну, понятно. Це ми тут і зібрали, щоб це іскоріміти. Шановні, а не наоборот платити. Правильно, Юрій Борисович каже. Яка ціна питання? Дохідна частина, якщо ми піднімемо на 150 гривень. Ну, скільки взагалі? Загалом. У мене цих даних немає. Скільки учнів у школу ходять? Багато учнів вчаться в музичній школі. Дивіться, ми зараз на спортивну школу виділяємо 200 тисяч, а на що? Музична школа не такі самі діти? Так само виділять туди. Порахуйте, будь ласка, скільки буде збільшиться. Ціна питання яка? Ціна питання, щоб ми хоч розуміли. Дивіться, відкладемо до опрацювання. Одне питання ми потім приймемо. Ми його приймемо до 1 вересня. Ми його приймемо до 1 вересня. Чи піднімаємо, чи залишаємо в тому самому статусі. Але ну, треба розуміти цифри, які ми можемо маніпулювати. Бо ми, виходить, одним виділяємо, але других наоборот. Ну ти хоч 100 дітей ходиш? Ні, це виходить 5 тисяч в місяць, за 10 місяців 50 тисяч. Ну, то нам дійсно на спортивну школу 200 дають, а 50 нема. Хто за відтермінування даного проєкту? Хто проти? До утримання. Дуже дякую, відтермінували. Підготовте, будь ласка, весь пакет документів, щоб нам розуміти, що пропонувати депутатам, тому що якщо ціна питання виростає там 10-15 тисяч, я впевнений, що ми з бюджетом можемо їм заплатити. Навіть і не так. Можна спитати батьків, що спроможні платити. Я думаю, підуть на це, а хто не може, то підуть. Ні, це теж плохо. Ні, то буде хороший, той платить. Ні, пільгові категорії наші ж не платять. Там пільгові не платять. Пільгові категорії населення не оплачують за... Дивіться, у нас волейбол, там ні, баскетбол, карате, батьки оплачують, тому що самі так захотіли. У нас всі, думаю, ні з кого коштів не беремо. Ну як це буде виходить, що лишати або в тому статусі, або я ж не знаю, не треба не знати ціну. Якщо виходить 30 мільйонів, то тоді, звісно, треба. Там найбільше 50 тисяч буде зняти. Одні одноосібники можуть тільки нам допомогти, помімо бюджету. Що кому додали? Убрали, додали з вашими політиками. З 0,3 на 0,7. Дачки вам з одиниці на 0,7. Не менше.
Так, переходимо далі. Про внесення змін до положення про конкурс на посаду директора закладу Буський міський музей культури «Металург». Затверджено рішення сесії Бугузької селищної ради номер 138 від 12.02.2021 року. Так, відповідно до закону України про місцеве самоврядування України, Конституції України, Кодексу законів про працю в Україні, Законів України про культуру, про бібліотеки, бібліотечну справу, постанов Кабінету міністрів України від 19 березня 1994 року, номер 170, про впорядкування застосування контрактної форми трудового договору від 19 травня 1999 року, номер 859, про умови і розміри оплати праці керівників підприємств, заснованих на державній комунальній власності та об'єднаних державних підприємств зі змінами наказу Міністерства культури України від 31.05.16 року номер 380 про затвердження положення про формування складу та організацію роботи конкурсної комісії з проведення конкурсного добору на посаду керівника державного закладу культури, що належить до сфери управління Міністерства культури України. Вирішили привести у відповідність до діючого законодавства України положення про конкурс на посаду директора закладу Бобуського міського будинку культури, затверджено рішенням сесії Бобуської селищної ради номер 138 від 12.02.2021 року. Внести зміни до пункту 7.1, 7.3 та викласти в наступній редакції. Конкурсний відбір на заміщення вакантної посади директора будинку культури складається з таких етапів. Прийняття рішення про проведення конкурсу, оприлюднення оголошення про проведення конкурсу та затвердження складу конкурсної комісії, формування та затвердження складу конкурсної комісії, прийняття документів від осіб, які виявили бажання взяти участь у конкурсі, перевірка поданих документів на відповідність установленим законодавством вимогам, допущення кандидатів до участі у конкурсному відборі, проведення конкурсного відбору і визначення результатів. 7.3 пункту. Оголошення про проведення конкурсу оприлюднюється на веб-сайті Побузької селищної ради наступного дня з дня прийняття рішення про проведення конкурсу та має містити найменування і місцезнаходження будинку культури, найменування посади, кваліфікаційні вимоги до директора будинку культури, вичерпний перелік, кінцевий термін і місце подання документів для участі у конкурсі. Дата місце початку конкурсного відбору, його складові та тривалість, також прізвище та ім'я, номер телефону та адресу електронної пошти особи, яка уповноважена надавати інформацію про конкурс та приймати документи для участі в конкурсі. Третє, пункт 7.2, пункт 7.9.4, 9.5 виключити з даного положення. Всі інші пункти даного положення залишити без змін. Контроль на виконання даного рішення покласти на керівника начальника відділу освіти, культури, молоді та спорту Побузької селищної ради. Пояснюю, наш юрист, коли ми оголосили конкурс, перевіряючи положення, знайшов, привів у відповідність до діючого законодавства те положення, яке було прийнято у лютому місяці. Шановні депутати, прошу голосувати. Хто за? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую за вашу рішення прийнято. Тепер переходимо до п'ятичасового обговорення останнього питання. Про реорганізацію шляхом від'єднання Сокотошлицької філії Бобуського ліцею та створення Сокотошлицького закладу загальної середньої освіти ліцею, інформує директор Сокотошлицької філії Бобуського ліцею Пасхаль Петрович. Всі ви пам'ятаєте сесію, яка була проходила в січні, де треба було розібратися і не переводити на філії заклад, так як тоді стояло питання, щоб не понижати ступінь 10-11 класів. І було, говорилося тоді, що прописуємо положення, і в нас буде 10-11 клас. Тоді оказалося, що у нас не може цього бути в положенні.
Хоча я, наприклад, знаю, що в таких 10-11 класів у філії було ось місяць назад було 72 по області. Це ще рахується порушення, але вони є. І люди користуються цим порушенням, і платить, держава справно їм платить кошти і за державну субвенцію, і за 10-11 клас. Для того, щоб це не було порушенням, наприклад, щоб не переживав селищний голова, тоді це порушення він може уникнути, взяти на свій бюджет 10 клас, на місцевий бюджет. Це не буде тоді порушення. Так як ви можете відкрити ще якийсь гурток, і ще щось, ще це не буде. Добре. Тоді я прошу перевести, так як в нас було, як, коли йде пониження ступеня, то обов'язково повинно бути громадське слухання. Ну, була в нас Оксана Анатоліївна, була Ірина Петрівна. Вони чули думку батьків і врахували, я думаю, думку батьків. Тоді ж сказано мені було, що ну, тільки юридична особа. Ну, добре, юридична особа, нехай буде юридична особа, хоч добре. Тому я прошу створити юридичну особу Сухотерщицького ліцею на базі Побузького ліцею. Значить, до 27 вересня 2022 року закон про приведення у відповідність загальноосвітніх закладів загальної середньої освіти. Щоб в нас не був тут один рік залишається, тому стоїть питання приводення ліцею до відповідності до 1 вересня 2024 року. Тому можна створити ліцей. Хоч це громко сказано, але ось так. А раз у нас є термін до 1 вересня 2024 року, це говорить про те, що там навіть якщо чи дітей нема, як своїм 250, чи нема дві паралелі, чи немає профільне навчання взагалі на повну потужність запрацює аж в 27-му році. Тому я пропоную ось таке рішення. Скільки денег ми будемо платити додатково? Хто прораховує? Якщо ми утворюємо окрему юридичну особу, і в законі про повну загальну середню освіту сказано, що 20 чоловік у сільській місцевості в класах, 25, не менше 25 у міській. Прораховуючи це все, це повинно в школі наповнюванні дітей повинно бути 200 осіб, щоб ми отримували субвенцію. В даному випадку ми її не будемо отримувати. І на заробітна палата вчителів ліцею в селі Сухий Ташлик, як окремої юридичної особи, буде становитиме 4 мільйони 100 тисяч. ЗДО – це заклад дошкільної освіти, це 333 тисячі 500, що ми зараз його і отримуємо. Плюс утримання адмінприміщень та приміщень соціальної сфери, освітлення та інші витрати. Школа – це у нас на сьогоднішній день 564 тисячі 600 гривень. Не дивлячись на те, що в результаті децентралізації бюджет Сухоташлика збільшився біля 3 мільйонів. Супутні ще витрати – це заробітна плата на утримання працівників ФАТУПу, заробітна плата на утримання апарату, обслуговуючого персоналу, бібліотеки, завідувач. І всього у нас становить видаткова частина 6 мільйонів 972 тисячі 32 гривні. Дефіцит в даному випадку у нас буде становити 3 мільйона 972 тисячі 321 гривню. Утримання одного учня у нас буде становити з місцевого бюджету 55 тисяч 535 гривень. Якщо, так як каже Петро Андрійович, 10-11 класи залишити незаконно у філії, ще раз наголошуємо, незаконно, то заробітна плата вчителів ліцею буде становити 658 500, 325 тисяч, ЗДО 333 500. Все разом це утримання 658 500. І з усіма видатками, якщо ми порахуємо, дохідна частина це 3 мільйона, видаткова буде 3 мільйона 187 321 гривня. Дефіцит у нас буде
187 321. Це два варіанти, яких ми можемо прорахувати. Хотілося б ще сказати те, що да, ми вислухали батьків, ми вислухали всіх, запропонували окрему юридичну особу. Ви знали, Петро Андрійович, що я буду озвучувати цифри, вони у вас є всі на руках. Я ж нічого не говорю. Якщо на сьогоднішній день вам, по-перше, треба, я думаю, що комісія з освіти дивилася проєкт, так, у вас є там зауваження, його треба виправити. Якщо ми подивимося на статтю 32 Закону України про загальну повну середню освіту, там прописано, що засновник має право вас реорганізувати, ліквідувати, змінити назву і так далі. Але засновник повинен бути впевнений, що ви отримуєте ліцензію. Там є такий підпункт, що ми повинні враховувати всі ліцензійні умови, які у вас при створенні будуть створені. І це саме перше. Я, наскільки знаю, ви подавали документи на ліцензійний відділ. Яка відповідь? Чи ще немає відповіді? Там на документи працюємо. Все там, якщо помилки які, ну, технічні, там виправити, дещо дописати, дещо щось таке. Якщо Ірина Петрівна займалася, знає, що це таке. Там немає такого. Наприклад, мене більше цього бентежило кадрове забезпечення, де, наприклад, там не фахівець трудове читає чи музику. Але оказалося, що мене запевнили в департаменті, що якщо курси пройшов, це перекривається. Нам повинен бути офіційний лист у разі, якщо депутати проголосують про окрему юридичну особу з її видатками. У нас повинен бути лист, що дійсно ви отримаєте ліцензію, що діти ваші вийдуть після 9 та 11 класів із атестатами, а не просто з довідками прослухали 9 чи 11 років. Хто вам такий лист має дати? Ну, ліцензія повинна, ліцензійний відділ вам може дати такий лист, що ви відповідаєте після всім засідання комісії. Правильно. І тут ще стаття 32 пункт 2. Реорганізація і ліквідація спеціальних закладів загально-середньої освіти випускається лише після погодження проєкту відповідного рішення засновника центральним органом виконавчої влади. Навіть якщо прийметься рішення, буде рішення надіслане на департамент освіти і науки. І на погодження, тому що так ми не можемо щас прийняти, ну, від'єднати. Я надіюсь, що всі мене почули. Якщо є питання, будь ласка, задавайте. Можна доповнити? Так. Сьогодні у нас відбулося засідання комісії, і, чесно кажучи, ми такого логічного завершення не дійшли ніхто. Юрист радив відтермінувати і його опрацювати, оскільки другим пунктом в даному проєкті рішення є затвердження статуту, який взагалі не відповідає законодавству. І юрист сьогодні вранці порадив доопрацювати його. Рішення нашої комісії на розсуд депутатів. Зрозуміло. Все. Я. Можна? Дивіться, це питання зрозуміле, так, наскільки я вислухав Оксану Анатоліївну і сам міркував. Значить, виходить, дефіцит майже 4 мільйони. Так. Да. А якби ми нібито незаконно були, то там дефіцит всього-навсього 180 тисяч. 187. Бачите, депутати, як воно відбувається? Що ми неподумано проголосували, щоб скасувати 10-й, 11-й клас, в капітанці. Ціна питання менше 200 тисяч була тоді. Щоб надавати послуги. Капітан туди не входив. Я просто сказав капітанту. Дали б на задані світаші. 10-й, 11-й клас, перебуваючи в тому статусі, якби вони в тому положенні, яке ми затверджували попередньо з вами. Сьогодні ми його скасували, не всі, звичайно. І виходить, всього нам 180 тисяч ми додавали, щоб існував 10 і 11 клас. І діти не каталися і поповнювалися з навколишніх сіл. А тепер Паранчевський буде плескати в долоні. Це сусідна громада. Вони. Як воно називається таке село, господі? Йосипівці відкривають цей клас і переманять дітей. І загине Солоташинська школа. Оце так, вирішуємо питання на користь. Я хочу сказати про ці 4 мільйони. Я, наприклад, щось не згодний. Де вони набігли? Що в нас міняється? У нас нічого не міняється. Ми на місцевий бюджет все беремо? Да.
А в чому якщо менше 200 дітей? То положення, закон. Це все буде до 1 вересня, закон вже діє в силу, вступив в силу. Сана Анатоліївна, ми ж нікуди не роз'їжджаємося, час покаже, скільки таких закладів нормально існувало, існують і будуть існувати. Можна доповнити? Так. Юрій Віталійович, великою повагою до вас хочу вкотре наголосити, чому переглянуто було положення. Наголошую, вдруге мені з ліцензійного відділу з департаменту освіти дали відмову, приведіть положення у відповідність. Я дам таку відповідь, що якщо добиватися, то є винятки, є все і зміни. І в нас є вища влада, яка повинна забезпечувати існування не тільки великих міст, які дерепають, а гинуть села. Оце мене бентежить. І того я йшов сюди бути депутатом, щоб процвітало не тільки селище Побуцька, не тільки ліцей, а садочки, села, діти, щоб залишалися і щоб працювали там, а не в Польщах. Іде подивитися по світу. У мене є запитання. Скільки у вас депутатів з вашого округу? Ну, два. З вашого села? Два. Два. От дивіться, от якщо там поступимо незаконно, і оцих треба 180 скільки тисяч? Сім. Да? Дивіться. А ви можете провести роботу з своїми орендарями, одноосібниками, фермерами, щоб оцих 180 тисяч з вашого, ви ж хочете в себе школу? Ви ж не хочете бушнувати школи, понимаєте? А в себе. А зможуть ваші люди, в общем, оці кошти, ну, додатково там, збільшити нас, скажімо, оренду, плату, хоча у вас бунт був, ви відмовилися чогось, понимаєте? І депутати пішли на, як то кажуть, і красніло дияволо. Понимаєте? Дивіться, значить, давайте, я підтримую вас, я підтримую. Тільки в одному випадку. Якщо ці кошти, оці тисячі, підуть з вашого села на оце, ну, додати сюди, щоб не пострадала Люшневата, там, Пушково чи ще якесь село, зможете ви своїми людьми, бізнесменами, своїми місцевими, на законних основах. Не на якихось там подачках в карман кудись цей, а на законних основах, щоб вони підняли оренду плату, добровільно самі прийшли, перезаключили угоди і все, щоб оцих 187 тисяч покласти. Ну ви ж розумієте, людський фактор, що це повинен на його або дитина в школу. Я зрозумію. Тоді в Люшневаті не буде дороги, в Люшневаті не буде ніколи греблі, в Люшневаті ми там обіцяли якесь освітлення, нам не віддали. А у вас буде за 4 мільйони, дивіться, візьмете ці 4 мільйони. Я взагалі не розумію, як можна казати, яким розумом ми обіцяли. Це 4 мільйони, люди добрі, це, ну де ж це брати цих мільйонів? Нас фонд оплати вже 8, з чимось ми рукоприскали. А це ще плюс, де брати ці гроші? Сховок. І ви встроїли в себе, ви не провели роботу з тими одноосібниками, з тими самими людьми, які фінансують оце все, що ми. Чому ми все время тільки раді розподіляти? А коли ми будемо тут заробляти ці гроші? Наша задача – заробити, забезпечити. Понимаєте? Провірити там договір той правильно, той неправильно. Той сплатить 12, який сплатить всіх сил, а той сплатить тільки 5% тої плати. Той сплатить 3, а той сплатить 1, бо він кудись піде. То хай діти йдуть туди і там вчаться, Гриша. Якщо в нас не можна... Це не велика сума. Але попередньо я вам сказав, я озвучив суму виступі, що воно є 180 тисяч, не захотіли. Гриша, йдемо на зділку з совістю. Ви дасте 187 тисяч із свого села додатково чи ні? Там 260 осіб. Та що це їм 206? Та вони там кинуть по півмільйона відомості. Чотири рази засідала комісія, мали підняти на одиницю. Ну, невже я должен вам нагадувати? І до чого ми дійшли? Що ми в остальних селах знизили податки? Ну, тому що послухали, слухайте, да, всі ми люди, да, ми всі заробляємо, да, ми всі хочемо жити. Ігор, дивіться, давайте не будемо. Але я не вірю, що для одноосібника сплатював 300 гривень, а платити 700 гривень. Давайте ми почуємо, який войн почнеться від того, що сьогодні він відповідає. Ладно, не беремо ми. Правильно? Беремо любого нашого комбіната. З 10 тисяч щомісяця 2 тисячі оплачують податок. А в рік не хтя. Кожен місяць сплачують ПДФО. Кожен місяць.
І один працівник комбінату сплачує 30 тисяч в рік податків. А тут за рік фермер не хоче заплатити 1000 гривень. Тисячу гривень. Я пішов при цьому всьому на зустріч. Ви ж самі знаєте, що я вас просив не голосувати за один раз, зробити, зустріти один раз. Може, на слідчих побачимо, якщо все нормально, піднімемо все. Скажіть, проведуть роботу з цими людьми, роз'яснять, а тоді будемо тут вирішувати. На де правду? Давайте той можливий ще заберемо. У нас і так нема. У нас тільки сторож і один цей, на пока, на сьогоднішній день. І один діловий. На все село. А де наші гроші сільські? Підуть у сухі та шкіт на школу. А коли ж то все? Коли жити будемо? Покажу, це побуді. Тому що на останнє пишуться проекти, Григорій Віталійович. На останні освітлення по селам пишуться проекти. І це також коштує гроші. Мені сьогодні сподобався висновки директора ліцею, нашої шановної директора, який, вона сказала, давайте, оце в нас якийсь тут працює, що справді, це сепаратист. У нас якийсь оцей план шатунку російський, я не розумію. Дивіться, то давайте капітанці, вони відкрили, слава Богу, там щось не вийшло. Тепер тут, і щось воно, ну це не в'яжеться. Давайте конструктивно, кожен комітет збереться, там ресурси якісь, скриті факт, де ми можемо взяти ці фінанси. Ми тільки ділимо і бунтуємо, там відкрити, там закрити. Я ще раз питаю, коли ми будемо жити вже в кінці квітні? Зараз в даний час треба мільйон співфінансування для завершення Кубуцького ліцею. 340 тисяч сьогодні ми прийняли. Більше Зеленського не приймати. Ще давайте про це. І воно ж Райбій би засміявся, бачите. Платив 128 гривень, зараз платить 129. 12 гривень до бюджету чули, а знімай. І пенсодрення совісті, віця на мене якраз. А я платив кожен день 600 чи 800. Кожного дня. Можна по темі? Давайте повернемося до питання. Дякую. Значить, я хотіла сказати, по-перше, давайте будемо торгуватися. Ще одне. Сухий теж прийшов не з пустим карманом, прийшов з освітленням, прийшов з дорогами. Ну і ще з рядом таких важливих тих, які з плюсами, будемо там казати. Це одне зауваження. Я повертаюся до питання школи. Тому що хто проживає в сільській місцевості, це дуже, дуже добре усвідомлює, що якщо є школа, то і є село. Це говорилося тільки з перших кроків, коли говорилося про об'єднання громад. І дуже, звичайно, зокрема і вчителі, і жителі села були не обурені, а були дуже здоражені, як буде звучати питання школи, а куди, як буде школа, чи школу закриють, чи школа буде. Тому що знаємо, що школа є, є село. Отак, знак дорівнює можна поставити. Тому починали ми з школи і знову ми продовжуємо. Чомусь спочатку ми робили поспішні рішення приймали. Кудись ми спішили. І тепер ця спішка, оця поспішність і завела в нас у тупік. Тепер ми починаємо одноосібники, звертатись до фермерів, починаємо до спонсорської допомоги. Ну це, звичайно, не вирішення проблеми. Давайте будемо кардинально рішати. Рішати як? Сообща рішати разом. Шукати якісь рішення. Тому що ви знаєте, якщо закриють 10-11 клас, зокрема я говорю про Софій та Швид, то тоді зникне потреба і в автобусі. Чому? Тому що всі діти, які на привозі, яких відвозять, ті діти зараз же повернуть у іншу школу, тому що в них не буде стимулу ходити у сухий та шлиф. Само собою відпаде потреба в автобусі, відпаде
само собою і школа закриється, тому що це буде послідовність, це ніхто її не буде закривати, ну просто не буде у нас дітей. Тому дуже-дуже хочу, щоб до цього питання віднеслися дуже-дуже серйозно і ще раз на цьому наголосити. Наскільки мені відома інформація зараз про дітей, які ті, що підвозяться, зокрема путівки дітей, думка батьків, то вони і Йосипівки, вони налаштовані їхати до Суку, навчатися у Сукоташвильській школі. Ще у них бажання не пропало. Тому давайте це бажання, щоб у батьків не пропало, тому що від їхнього бажання залежить бути у Сукоташвильській школі чи не бути. Бути селу чи не бути селу. Я розумію, я давати не будемо. Не будемо переводити це на особистості. Ви чуєте мене? Дуже добре. Я вас підтримую. Дуже без добре. Ніяких особистостей. Я особисто вас підтримую, кожне ваше слово, кожен склад і кожен наголос. Тільки в кінці оцього вашого спічу ви повинні сказати, гроші беремо там і там. Ну, знаєте, що гроші ми нема у нас, зокрема, у мене особисто. А у мене є. Ну, я ж не говорю, кожен викрутився і вивернув гроші. Ну, розумієте, це не рішення проблем. Ну, то ви не зупринюкав, де пушити, і він хай крутиться. Шановний. Ось, я придушив, і він не зупринюкав. Ви дуже добре знаєте, що це не вирішення важливих проблем. Це не вирішення. То ми так і не вирішимо. Це все залишиться словами. Оце, тому що треба, дивіться, тости кажуть на іменинах, щоб наші потребності совпадали з нашими можливостями. Я вас підтримую, тільки де взяти на це гроші? Ну, Вячеслав Ігорович, де взяти на це гроші? Деякі репліки до вашої промови. Стосовно автобусу. Наскільки я володію інформацією, на сьогоднішній день вже придбано автобус для закладу освіти. Якщо я не помиляюсь, це планувалося ще січня місяця начальником відділу освіти, і, зокрема, селищною радою, про те, що новий автобус буде направлений на Сукоташвильську філію. Петро Андрійович, підтверджує депутати, Петро Андрійович разом з водієм вже їздили в Кіровоград і були під час техогляду. Так? Я розписався за нього. Тобто для вашої новоствореної приєднаної філії створюються комфортні умови, аби діти, як ви говорили, не їздили з котовозом, а їздили автобус. А тепер скажіть, Люшноватська філія і ті діти, які приїжджають, 6-й, 9-й клас, чому в них теж таких немає прав їздити новим автобусом? Ірина Петрівна, це Ленінка, декілька питання. Я ж не стояла питання, що тільки Сухому. Ну, так що вони будуть автобусом підвозити дітей. Ви мене не почули, що я мала на увазі. Я мала на увазі, якщо ми закриємо 10-11 клас, діти просто не будуть. Можна питання? Перепрошую. Я вам даю відповідь. Не будуть їздити в наш ліцей. Скільки у вас учнів від 11 клас цього річ? 6. В 11 клас? Немає в нас 11. Так це вам краще, дешевше. Про що йде мова? Ну, немає 11 класу, взагалі його немає. Хочуть відкрити 10 клас. Я перепрошую за такі відомості. Я хочу у відсотках надати рівень успішності учнів, які мають іти в 10 клас. Петро Андрійович, може ви самі скажете? Ну, там низький рівень. Одна дитина є достатній. Ні, да, одна. А то низький рівень. Ну, та я почула, яка освітня програма буде підібрана використовуватися під час Ірина Петрівна, може їх повісити на ешафот тоді, якщо вони не можуть для навчатися. Ну, якщо вони не можуть навчатися, не можуть сіти. Я питаю, яка освітня програма, Петро Андрійович? Я ж не сказала, що десь їх кудись. Я задала питання. За державною програмою. Державна. Яка? Державна, виберемо яка. Тут що навчалися? Ірина Петрівна. От ви навіть в статуті не прописали це, ви не володієте інформацією. Я ж вам доповів, що статут розроблявся. Я не в домашніх умовах зараз. І я статут спочатку готували за освітній заклад загальної середньої освіти. Департамент мені порадив, що нехай буде ліцей. Тому швидко переробили статут. Я зараз не вдома. І зараз тобто голосувати за другий пункт вашого рішення це безглуздя, правильно? Ми не будемо за другий голосувати. Зараз треба голосувати. За створення юридичної особи Сукоташвильського ліцею Побузької селищної ради. Все. А статут тоді ради нас. Ну, звичайно, дуже добре. Бо звичайно там по-іншому. А тоді треба писати питання, ви не виглядали без глузду.
до Петра Андрійовича. А потім голосувати. Рішення приймати. Ірина Петрівна, а тепер дозвольте до вас питання. Якщо немає змоги такої, як про затвердження юридичної особи, для чого тоді піднімалось питання? Для того, щоб зараз звітувати, а задавати питання про успішність школи? Ні, або комплексно підійти для затвердження даного проєкту. Я бачу це питання спільне вирішення. Або його затверджуємо, або не затверджуємо. Ви як начальник директор ліцею Побузької селищної ради, напевно, як депутат, зараз ви і даєте відповіді, як і директора Побузької ліцею. Ні, я відпустив ліцею. Знаєте, ми не про те, ви дуже добре розумієте. Тому це питання, я думаю, потрібно вирішувати спільно, а не виносити оце на загальний розсуд і задавати про успішні чи ще якісь задавати питання. Ми комісією не дійшли висновку до рішення цього питання. Пропонуємо відтермінувати, привести у відповідність статут, який було створено, переглянути, щоб воно було все правильно. Статут не проблема, це буде типовий, так як і ви списували статут ліцею, наприклад, там і переобробили його. Так само і тут зробиться. Понятно. Але юридичну особу, якщо приймати рішення, треба сьогодні, тому що місяць остається, діти ще в невідомі. Навіть і ви самі ще не відомі. Написано в плані одне, реорганізація під час сесії вже ви спонтанно починаєте назву придумати проєкту рішення, Петро Андрійович, правильно? Для того проєкт... Тобто самі ще не розуміємося, для того проєкт рішення записаний, щоб його можна виправити, поміняти. Ні, проєкт добре тут виправили, положено, прочитати. Кажи, Володимир, давай. Петро Андрійович, ви можете взяти на себе відповідальність і нам в ближайший строк, завтра, сьогодні до вечора, зібрати своїх основних налогоплательщиків, фермерів, одноосібників і далі. І офіційно, без ніякої спонсорської допомоги, офіційно люди добровільно согласяться сплачувати податок там в розмірі, якому законодавство дозволяє, щоб якимось чином поповнити наш бюджет. Важливо. Ви розумієте, які ви завдання ставите? Я б на себе це не взяв у нас. Я вас питаю, ви візьмете це? Ну як можна після того, зараз вже було слухання, тому, дивіться, яка у нас ситуація, яка вже неординарна, що треба фінанси, треба, щоб розвивалося село, я підтримую кожного депутата, треба, щоб з цього села не втікли діти, і там можна ще Бог тині говорити, на це треба кошти, і все опирається в кошти. Це не того ми бідні, тому що ми якісь ставимо захмарні цілі, ідеї якісь по 4 мільйони, а потім самі не можемо це зробити. У нас один чоловік, отамо він грав в тетріс, щось він не ходить на ці збори. У Люшневаті в клубі мав робити опалення. Я не знаю, чи він там по стерно полити. До сих пір там не палять, розумієте? Там холод. Ще досі, а він мав зробити опалення в нашому клубі. А ми хочемо 4 мільйони, де взяти? Які 4? Я говорю з начальниками відділу, де дітей в загальноосвітніх закладах, там 60, 80. Сказали, ніяких питань немає, держава справно платила і до сих пор платить. До чого тут зараз ми переводимо їх на місцевий бюджет? Треба на це кошти чи не треба? Вам треба додаткові кошти, чи не треба на оце за вашу? Я не буду в ці тонкості, в статути, в оці, я розумію, там так, не так. Це можна, це юристи, це зроблять. Все, що держава виділить державну субвенцію, ось не фінансувалося, так і фінансується зараз. Ціна вопроса на зараз 10 клас. Вугілля менше не буде топитися, електроенергії стільки як було, так і буде. Все остальне так, як було, і буде. Єдина ціна 10 класу. Петро Андрійович, я перепрошую, ті, хто з ким ви спілкувалися, вони вже існують не один рік, і в них не було ні реорганізації, ні ліквідації. Тобі ж вони отримували державну субвенцію, і на сьогоднішній день вони її будуть отримувати. Якщо ми утворюємо юридичну особу, тобі ж ми її забираємо на місцевий бюджет. Я вам ще раз повторюю, тут іде реорганізація чи ліквідація. Як у вас? Ви ж будете подавати в плані, що діти на тих дітей будуть виділятися кошти, а не їх зараз візьмуть і не будуть виділяти. Ну щось таке говорите, що я не знаю. Відділ освіти, наскільки я не маю 200 учнів у школі. Лицей. Деякі вказували на проспілення. 80.
80. Люди жили в благополучній громаді. Його в школі 80. Два був і все був, і вони це більш-менш рухали. Тепер ми зробили цю спільноту, і в них нічого не стає. Як нічого не стає? Хто сказав, що факту скоротили? Ні, не скоротили. Ну, проблеми виникли з факту. Ну так ви, вони проблеми виникли, ми їх вирішуємо. Оце чергову сесію виділи 88 тисяч. З 10 класом можна було вирішити. Павло Георгійович, вам слово. Шановний голово, заступники, шановні депутати. Ну, перше питання, чи першу відповідь даю на ваше питання. 180 тисяч залишилися там, де приймалося рішення про скасування нашої школи в комунальному 1-3 ступені. Там вони і залишилися, де гроші. Тоді ви не думали про це. Тоді вам розмалювали гарну картинку. Петро Андрійович впирався, тільки міг. Людмила Борисовна з допомогою бувшого директора школи обрисували іншу картинку, ви повірили і прийняли рішення скасувати 1-3 ступені. І все це кануло в лету. І так потихеньку почала велися Солишлицька школа. Бо зараз я бачу, намальовується та сама картина, Петро Андрійович собі доводить свою формулу існування або створення цієї школи із існуванням 10-11 класу. Ви доводите свої переваги у формуванні Суботичницької школи, 9 класи і інші діти будуть навчатися в 10-11 в Обузькому ліцеї. Але до уваги ви ще не взяли одне. На відміну від капітанських дітей, які не хочуть ходити в 10-11 клас по Обузьку, у нас ж проблема в тому, що і батьки їх не пустять туди. Чому? Уже Григорій Віталій сказав, ну я ще можу тільки увагу вам привернути, що директор школи Паскаль Петро Андрійович тим автобусом, що ви дали старенький, проїсти Куцубавку, Йосипівку, як міг, так і агітував людей. Вони согласились і повірили нам, що школа буде існувати. Пройшло небагато, немало. Да? Це в січні прийнялося це рішення, автобус дали теж десь той час приблизно, батьки повірили. Зараз відбулася зустріч. Зустріч і на зустрічі велася мова про 10-11 класі і було доручено Паскалю готувати документи на створення юридичної особи. То якщо вже ці документи готували, то давайте доведемо цю справу не до кінця, а то зараз випливає 4 мільйона, 3,5 мільйона і так далі. І з Паскаля требується, щоб він гарантував отримання коштів. Отут ми сидимо депутати і старости, щоб зібралися і всіх переглянули ці договори оренди і вирішили, хто на 3% сидить чи на 5%. От давайте їм будемо піднімати, визивати сюди і все. Паскаль цього робити не буде. Це не його обов'язки. Я б це робив, але це теж не мої обов'язки. Я лише можу інформувати їх, що селищна рада запрошує вас на співбесіду по питанням підняття розміру орендної плати. Якщо це так, то це будуть додаткові кошти. Давайте оприділимося, якого дня це робити. Там вже були збори. Я збирав особисто з бюджетної комісії. І всі стали в упор. Це були одноосібники. Ви говорили. А мова йде про орендарів, правильно чи ні? Після закінчення жнив. Земельна комісія це питання розглядала, ну на сесію не винесли, так як ми рішили, що закінчиться жнива, тому що під період жнив жоден орендар не прийде на засідання. Значить, у нас є ще час, щоб після жнив це зібрати. І перебалакати не з одного сідника, а перебалакати із орендарями, які орендують землю в Комунальному або на території села Спітошний. Це перша частина. Ну і друга частина заключається в тому, що в нас є ще ставки. Можна там це питання, як то кажуть, піднімати. Тим більше, що, ну я думаю, люди заможні, хто держить ставки, він знає, що це дохідна частина. Ну треба не спонсорську, а іменно договору, так як і сьогодні. А я про що говорю? Тоді, якщо це не Паскаль буде, це депутат буде організовувати і вимагати від них поштів. Це повинна комісія бути, яка має повноваження про вернення цього. Я говорив, чи вони будуть згодні. Ви не так мене зрозуміли. Ну, якщо переглянути сесію... Так, я не так вас зрозумів, але питання завершиться в тому. Чи гарантує Паскаль, що вони будуть платити 180 тисяч? Хочу деяку теж ремарку додати. Переглядаючи сесії в грудні місяці, можна побачити, що коли Людмила Борисівна і Ігор Володимирович, попередній директор, наголошував Людмила Борисівна на тому, аби приєднати і утворити філію. Це правильне рішення. Ігор Володимирович сказав, що є два варіанти шляхи вирішення
існування закладу освіти. Це або утворення філії, або залишити так, як той заклад був на той час. Два варіанти. Депутатський корпус прийняв перший варіант – утворити філію на той момент. Тому я розумію зараз, що депутати, в принципі, були невигідні, який вирішив того варіанту чи того варіанту. Як їм преподнесеш, так вони їх зрозуміють. Преподнесено було те, що будуть зробити як така от філія. От і зробили філію. А теперечки осталися як така от небагато. Якщо ви зараз закриєте цукром 10-11 цей клас, то на перспектив, ну нема, то буде ще. Ще діти родяться, слава Богу. Молодежі ще хватає, поки місць. А далі я не знаю, що воно має бути. А тоді дійсно, цей новий автобус, що ви приженете, ну ще цей рік він поїздить, а потім вже, в принципі, не буде бажаючих їздити ним. Бо Ільшанка 9 кілометрів від Куцубалки, від Осіповки 10 чи 11. А Побузьке, щоб з Куцубалки пригнати сюди автобус і дітей привезти, виходить близько 35, а то й більше кілометрів. Яка мама із Куцубалки захоче свою дитину гнати у пів сьомого чи годин ранку на Побузьке? Через два роки у кожного буде вибір. Або навчатися з 1 по 9 клас в закладі, чи в Сухому Ташлику, чи в Більшанці. Ну, то тоді в такому випадку інше питання стоїть. Організуйте, будь ласка, зустріч. Я прошу пробачення. Організуйте у Сухому Ташлику зустріч з батьками і об'явіть їм конкретно, що 10-11 клас закривається по причині того, що ми не маємо коштів на утримання. Щоб вони знали, а не доручати Паскалю Петру Андрійовичу проінформувати батьків про те, що закривається 10-11 клас. Це теж є неповноваження. Це повинні люди бути проінформовані, що ми організуємо цю школу, зробимо з неї цурмеля. А через років 3-4 взагалі вам прийдеться її закривати, тому що дітей буде мало, вчителів багато, треба вчителів десь трошки розбіжкувати. Ну і де тоді будемо брати гроші зараз, як залишаємо цього статус? Павло Григорович, її ще організували в січні чи лютому, коли тримали? В грудні місяці, 24-го. Першої сесії? Ні, другої. В січні, так? 24-го було утворення філії, грудня. А 14 січня була ліквідація закладу, розпочалася. Тобто шли по... Ні, значить її в грудні місяці ще. Якщо утворили філію, то це все. Паралельно здійснювалися два процеси. 14 січня, друга сесія. Це вже положення приймали. Це вже приймали положення. Ну, розумієте, в нас виходить так, що рух уперед допускається. Навіть зараз допускається рух уперед. А вернутися назад до того, що було, вже не можна. То нащо тоді спішити, як така... І хто кого в шию гнав? Якщо до 24-го року можна ще, щоб існувала така форма навчального освітнього закладу. Якщо те рішення сесії було навіть помилкове, а сьогодні вихід, який знайти? Ну сьогодні, давайте всім, надайте вишнувати Україні планетарі. От завтра заходу планетарі, наприклад. Ну то ж теж треба ума, а де ці гроші? Звідки це буде? Якщо відкривати, давайте до копійки вичитаємо. Ну, вже дивіться, скільки в нас цих аналітиків, бухгалтера, слава Богу, людям проголосували, зарплати в них, і доплати, і все остане. Давайте, хай вони просчитають і точно, 4 чи 3,5, чи 180 тисяч. Хорошо. Якщо ми прийняли те рішення. Зараз вони вже нас не слухали. Ми приймали рішення про створення філії і положення. В тому положенні було прописано існування 10-11 класу. Все. Та я пам'ятаю, я тут сидів. Ось на таким другим питанням вони піднімали. Сьогодні. Друге вже положення, де немає 10-11 класу. А так би коштувало нам 180 там з постійно. Ліцензії не дають. Ліцензію два рази завернули з департаменту освіти. Привезти відповідь. Є свіщі органи, куди можна звертатися, різні роду депутати. Григорій Віталійович, за цією повагою до вас, я скільки раз пропонувала вам практично, допоможіть. Ви тільки розказуєте, а практичної роботи від вас не відчуваєте. За цією повагою до вас. Да. А що ви розумієте від практичної роботи? А що ви розумієте про те, що можна якось щось десь зробити? Як ви знаєте, як десь якось щось можна зробити, то допоможіть зробити це практично, а не тільки отут перед камерою. Я можу і без камери, і роблю. А не тільки, щоб ліцей існував, а села, щоб влегту вийшли. Оце ваше бачення. Моє бачення – отримати ліцензію. А там далі утворювати Гетті Гарвард. То мене не стосується.
бо вони не хочуть сіл, та й для чого їм село? Ну, правильно. Села існували. Села були потрібні для того, щоб зробити громаду. Ніж дорим, да. Щоб громаду зробити. А далі вже все. А далі ніхто не звертає увагу на село. А Гриша, а як ти їздив тоді і розказував за цю громаду? Я не розумію. Розказував так, як я знаю, розказував. Чого ті люди, які в ту пору за створення цієї громади, за це все, чого вони зараз стали такими опортуністами, Полянський город? Ну чого весь оцей спротив, увесь негатив іменно йде від тих людей, які за цю громаду дали одне місце, не хочу казати яке, вони вдома, опять же, перед камерою. А чого? Давайте вирішувати питання. Проголосували, да, неправильно там на тій другій сесії. Ну давайте вирішимо, де взяти гроші, де йому взяти тих 4 чи 5, скільки. Та не переходить на місцевий бюджет. Ну як же як тільки ж хто, кому вірити, хлопці? Я голосував за створення Смертиської філії, тому що в положенні було прописано, що буде 10-11 клас. Все. В общем, Гриша, Гриша Плюшневатів в клубі не палять ще досі. Ну я не обіцяв. Звертайтеся до того, хто обіцяв. Раз. І по-друге, ті, хто обіцяв, то мали своє бачення. Можна багато наобіцяти, наказати. Це все популізм. А все закінчується тим, що хотіли підняти, не хотіли, а треба піднімати ту орендну плату. Там на ті мізерні, на копійки. Ну треба, тому що життя рухається, інфляція і все остальне. То тоді забили усю це, навіть деякі депутати, Гриша, що мені не подобається, з наших, ось з наших, скажімо, колег, поїхали наперед і встроїли там демарш. А сьогодні треба гроші, і всі встаємо, пальчики гнем. Колега, ну, Юрій коло тебе сидить, моя шановна, і все, підтримую за школу. Пам'ятаєте, як ви мені розказували тоді, хто ви сиділи, що це ж вони бідні, та в них же там не той, та не це. А сьогодні треба гроші, а вже стали вони багаті і вже лишили. Шановний колега, я б не хотіла б зараз розборки на цьому на сесії. Це не розборки. Ні, це розборки. Не розборки. Це розборки. Це. Давайте дотримуватись депутатської етики. Хочемо говорити, тоді зустрінемося і поговоримо. Ну, як ви бачите, до вивчення, бо тут щось ну, різні. Бачите, кожен по-своєму може... Треба та як скільки можна вивчати? Це питання висить і висить. Вивчити, підтримати. Петро Андрійович, конкретно профінплан, то чи як воно називається? Треба гроші, не треба гроші. А тоді будемо голосувати, ну як можна 3, 3,5, 4, 180 тисяч, а скільки взагалі, якщо треба? Скільки цифр прозвучало? І якщо сьогодні правда, що це вже добуло того, що ці кошти були б спасли положення цих 180 тисяч, може би дійсно там у селі в себе знайшли якісь додаткові, там, переговорили з людьми з тими, чи як фінансування, може б тоді було. А якщо це повністю йде на бюджет селищної ради, тоді як... Та чого повністю? Ну ви взагалі розумієте, про що говорять? Це є юристи, які повинні вивчити це питання. Вже вивчили. Та що ж вивчили, як Петро Андрійович каже одне, Ірина Петрівна каже друге. Юристу Євранті не особисто мені говорила, а комісії сказав, що? Що сказав юрист? Допрацювати юрист комісії поради. Юрист поради, так як невідповідності, там статут, і неправильно було тут записано не реорганізація, а створення юридичного. Петро Андрійович, ви ж як будете її реєструвати, статут заганяється у реєстратора в базу. Який ви статут маєте подавати? Та це ж не сьогодні, що ж не розумію? Так він поміняється. Це, на протязі скільки днів після прийняття рішення про... Три дні. Статут ліцея. Ну та й що? А далі з нового сесії треба приймати статут. Добре. То краще його допрацювати, привести відповідність, проголосували і від'єднатися. Ми ж статут сьогодні не приймаємо. То бачиш другим положенням записано. Нема, я ж чуєте, що я вам вже другий раз говорю. А що ми що приймаємо? Ми не приймаємо тільки створення юридичної особи. То ви якось визначіться, будь ласка. Я ж визначився. То ви ж почуєте, що я говорю. Бачите, треба ж до створення юридичної, чому це треба фінанси, щоб їх створити? Я не розумію. Шановні депутати, що ви скажете? Ми працювали чи голосуємо за проєкт рішення? Ну а чим мішає філія, щоб там були 10 клас? Нельзя такого? Нельзя. Нельзя. Ну а ми знали, що нельзя. Нащо ми її створювали?
Ніхто його не створював. Там дітям дали можливість довчитися півроку з січня по травень місяць. Та повинно, якщо хочете закону, повинно бути громадське обговорення, а тоді понижають ступінь. А тут як обманом виходить. Ні, вас буде. Зараз на допоминках теж скаут відкриває школу. Ви чуєте, що я говорю? Немає. Ми залишаємо 10 клас, нас не буде понижені. Ні, нормально, все не понижає. У нас немає ступінь. Ми не маємо ступінь. Петро Андрійович, навіть утворення вашої юридичної особи теж громадське обговорення. Ну. Згідно статті 30. Ну. Закону. Ви що, не ще хочете почути? Да. Хочете все все? Я читаю закон. Шановні депутати, ще раз звертаюсь до вас. Беремо це питання до опрацювання, чи голосуємо за даний проєкт рішення зі змінами, без положення закону. Без пункту раніше проголошення. Бюджетна комісія, що скажете? Ми грошей економимо завжди. Ви прекрасно це знаєте. За що голосуємо? Повинні допрацювати, вирішити питання. Якщо хтось розуміє, де гроші ці взяти, то тоді. Хай стане і розкаже. Просто. Голова комісії, що скаже? Працювання чи беремо, голосуємо за проєкт рішення? Я взагалі не розумію, на що 4 мільйони. Для створення це проєктної документації і все по новому. Це на зарплату вчителя. 4 мільйони на зарплату вчителя? Так. Щоб вчити 6 дітей? Так, в Гарварді їх відправ. Та ні, всіх дітей, всіх. Всіх, з першого по 10-го. А, вони мають в виду, що все по нагрузку. Школу не закривають. Ну ладно, я не буду лазити, я не буду сказати, що впливаю на щось опять. Це теж важливо. Ну вони хочуть, всі хочуть 10-й клас. Далі що? Вони скажуть, наша це громада, якщо питання не вирішується, далі що? Ну, треба 4 мільйони. Як кожен... Якби їх було звідки взяти, це ж не то, що... А що, раніше не знали, що треба 4 мільйони? Раніше знали про це? Вони переводяться на місцеві дуже. Ну, це саме... Тож чекаємо відповідь, ми ж не знали. Ми ж, Петро Андрійович, ми ж тоді з вами були як на комбінаті в обласного депутата. Взяли питання приостановити до получення офіційної відповіді письмової. Що ми зараз біжимо поперед паровозу. Якщо вам дадуть таку відповідь так, я позачергово збираю сесію, навіть на вихідному, і ми вирішимо любе це питання. Ярослав Юрійович, департамент такі відповіді не дає. Чому? Вони дають офіційну відповідь. Притримуйтеся законів. Ну а я тут для чого? Щоб не дотримуватись законів? Ну, утворення сказали, читайте закон. Це не компетентність селищної ради, а міські, обласні. Це там якому законі таке звучало. Утворення ліцею. Осталось місяць до навчального року. Рада. Петро Андрійович, відтерміновуємо чи голосуємо? Просто зараз проголосую, як проголосую, щоб потім не було у нас... Там десь строки, дивіться, скоро ж 1 вересня. Я ж в місяці робимо. За місяць... Говорю з Юлією Дмитрівною, за що на документах по ліцензуванню. Вона говорить, ну у вас одне спасіння, це юридична особа. Бо якщо філія 10 класу, тоді з місцевого бюджету. Петро Андрійович, ми ж вас були в червні місяці, вислуховували батьків і вас. І в червні говорили, створюйте юридичну особу. Була розмова? Ну. І що? А сьогодні ми маємо, яке, 2 серпня. Я не розумію, не знаю. Плюс підготували похабці. Затягнуто в часі все. Оксана Анатоліївна, якщо готуємо юридичну особу, то ви на посаді теж тут. А то, виходить, я юридичну, сказали мені юридичну особу готують, я взагалі щось не можу зрозуміти, хто цими документами повинен займатися. Депутат, універсальний солдат. Ну, воно ж так і виходить, що загнали мені, завдання даєте, того не вистачає, того не вистачає. Я спішу, роблю, спішу, подаю, ліцензування.
подаю ліцензування. Ви знаєте, скільки там ліцензування документів? Подаєте ліцензування, бо Оксана Анатоліївна сказала, ліцензування подавай. Поперед перевоза. Спочатку створюється юридична особа, тоді готуються документи на ліцензування. Я роблю. Тоді ні, вас це не те. Вас тут не будуть платити. Ви мене просто, я такий сів такий, просто заганяєте, розумієте? Я не заганяю. І немає вас. Тут і правди немає. Ви просто не хочете, тут немає правди. Ліцензу... Просто причину шукаєте не зробити і все. І на річницю створення Побузької об'єднаної громади ми відсвяткуємо закриття школи. Та яка школа закривається? Школа не вправі закрити. Знаєте, сама знайде. Ви приїдьте до нас та попрацюйте тиждень-два та побачите. Були, ми працювали. Та працювали це ви відвідують заклад, і їх залучали, і приїжджали два заступники. А ви перебували два рази. Приїжджала психологи два рази, працювала з учнями, які потребують допомоги. Тому ми хоч би уяву мали, що ви робите і чим це має завершитися. Ми за 5 місяців адміністрація Побузького ліцею приїжджала 4 рази. Я це знаю. І намагалися допомогти. Я так і поняв, що намагалися. Побузької селищної на сверх бюджету це не ляже, так? Не ляже, ну тут. Державна субвенція. Шановні депутати, не знімайте. Ще, будь ласка, ну прокоментуйте. Давайте, що ми будемо коментувати. Є процедура, є проєкт рішення. Та кажуть, що не ляже. Почекайте. Це два ліцеї? Ні, то це каже, я теж можу щось сказати. Дійсно. Є проєкт рішення. Якщо ляже, то ляже. І є друга пропозиція, два. Голосуйте в порядку надходження. Голосуємо і на цьому закриємо питання. А друга пропозиція – це обсерваторія в Люшніваті. Чи так. Дивіться. Ми зараз голосуємо за створення юридичної особи Сухоташевського ліцею Побузької селищної ради. І як ви не впевнені, слухайте, як не впевнені, наприклад, депутатів, так, що це ляже на місцевий бюджет, буде час, там днів чи 10 днів ще буде час, зможемо відмінити це рішення, якщо це лягає на місцевий бюджет, розумієте? Уже всі удостовіряться, що це із державного субвенції і все. Петро, шановні депутати, правильно, Петро Андрійовичка, єдиним варіантом бачимо це зараз розрішити це питання. А якщо ми, ну добре, ми займемося цим питанням, щоб за 10 днів встигли. Це буде стимул, по-перше, що... відповідаю за рішення всі прийняті тільки я, тому що я підписуюсь під нього. Якщо воно незаконне, або воно падає на бюджет, що треба буде відривати з якогось села кошти, щоб существував Сухоташлицький ліцей, то цього я не підпишу. Ми будемо відміняти як юридичну особу. А як проголосувати? Нащо наперед собі заганяти такого? Того, за вашим рішенням зараз Петро Андрійович зачитає проєкт рішення, а ви голосуйте за чи проти. Я хочу ще сказати, що відмінити ми завжди встигнемо. А ми так, спершу відмінили, а якщо тоді... буде лягати 4 мільйони без бюджету. З місцевого я сам запропоную відмінити це рішення, розумієте? Якщо питання буде падати в 300-400 тисяч, ми збережемо. Шановні депутати, Петро Андрійович, зачитайте, будь ласка, проєкт рішення. Створити юридичну особу Сухоташлицького ліцею Побузької селищної ради. А на основі статті? Відповідно до статті 348, 12, 13 Закону України про повну загальну середню освіту, статті 35 з метою дотримання правових норм діяльності художньо-мистецької філії Побузького ліцею з урахуванням громадської думки жителів села Сухоташлиць, та створення умов для соціального захисту учнів Сухоташлицької юридичної особи Сухоташлицького ліцею Побузької селищної ради. Що це за соціальний захист учнів? Дивіться попереднє рішення. Кожна є своя думка, об'єктивна, яка вона не була, ви приймаєте зараз рішення. Прошу голосувати за проєкт рішення. Хто за проєкт? Поможіть. Ви чуєте? Хто за проєкт? Хто за? Писати виправлення, які треба зробити. Ви ж до того команди, по-моєму, з вами. Хто проти проєкту? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Хто утримався? Я не зрозумів взагалі. Раз, два, три, чотири, п'ять. Рішення не прийнято. Це говорить про те, що це питання може виникнути на любій послідуючій сесії.
рішення не прийнято. Допрацюйте, ну, точно вже з тими фінансами зі всім, і тоді. Я нічого не зрозумів. Я не зрозумію. Так, в мене є десь спеціалічно справи допомагати, щоб розібратися. Я звертався до вас з проханням, щоб на базі відліку адміністрація комбіната дозволяла доступ всім. Жителям я звернусь до керівництва комбінату. Обіцяю вам, це питання вирішиться в письмовому виді. Ми надамо листа, і я вам його зачитаю. Ви відповіли. З машинами дуже руду продовжають возити. Вони хочуть ділити. Дорогу так зробити. Латочний ремонт для «Укравтодор». Обласний депутат позвонили, вирішили, ну, допоможуть повністю. Латочний ремонт проведуть від траси, від початку до знаку «Побусти». Які питання до порядку денного? Можна ще доповнити? У мене перед очима службова записка, в якій йде мова, що 16 липня 2021 року можна з бучки, до речі. Набирають чинності частина 2 та 3 статті 7 та 10 закону України про забезпечення функціонування української мови як державної. Вичерпний перелік осіб, які зобов'язані володіти державною мовою та застосовувати її під час виконання службових обов'язків, а також вимагати щодо рівня володіння державною мовою, визначені у статтях 9 і 10 закону. Особи, визначеними пунктами 2, 5, 6, 8, 11, 12, 14, частини 1 статті 9 закону, мають засвідчувати рівень володіння державною мовою документом про повну загальну середню освіту. За умови, що такий документ підтверджує вивчення особою української мови як навчального предмета, дисципліни, або ж державним сертифікатом про рівень володіння державною мовою, що видається Національною комісією зі стандартів державної мови. Прошу вас звернути увагу, що відповідно пункту 2 статті 9 до осіб, які зобов'язані володіти державною мовою, відносяться депутати місцевих рад. Відповідно, вищевказаного рекомендую дану інформацію винести на розгляд постійних депутатських комісій. А в нас що, хоч один є, який не володіє українською мовою? Я зачитав. Далі комісія працює. У нас таких немає. Я вважаю, що закрити.